Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Леонід Данільчик. Зворотна сепарація. Пригодницький мікророман в епізодах. Альтернативна історія з елементами наукової фантастики. Частина 2. З варягів у греки по євразійському шлагбауму. Повернення в монархізм. Затишне кафе в центрі польських Сувалок тішило око рядами різнобарного алкоголю. Антон, неквапно вивчив шеренги спиртного, опустив погляд на фальшиву усмішку бармена і буркнув: «Ройбос!». Поляк припинив світитись, і нещиру радість змінило відверте розчарування. Антон не став спостерігати, як бармен порається з приготуванням чаю, сів за столик. Мініатюрна офіціантка принесла чайничок, чашку. Блиснула інкрустацією в крупних верхніх різцях та зникла. 7 років тверезості далеко не останній чинник, що дозволив Антону зробити блискучу кар'єру в ССО Литви та суттєво посприяти становленню свого патрона на монарший престол. Новоутворена монархічна конфедерація щойно прийняла у своє лоно новий суб'єкт, і Велике князівство Литовське та Латвійське стало ще й естонським. Численна білоруська еміграція і представники прусів, давно забутого балтійського народу, вимагали додати до назви князівства слова «руське» та «пруське». Проте уряд під проводом шляхетного потомка Гедеміновичів, князя Модеста Сабоніса, обережно ставився до поданої меншинами пропозиції. Таке найменування держави автоматично натякало на територіальні претензії щодо західних земель Білорусі, а також на усю Калінінградську область РФ, колишню вотчину асимільованих прусів. Антон згорбився над смартфоном і, як більшість інтернет-залежних обивателів планети, занурився в каламуть світової мережі. Стаття, що його зацікавила, містила компетентну оцінку шанованого експерта. Аналітик детально розбирав причини та ймовірні наслідки ратифікації естонським парламентом закону про вступ Естонії до Великого князівства Литовського та Латвійського і утворення ВКЛЛЕ. Текст містив наступне. Чим обумовлюється такий начебто нетривіальний і навіть разючий феномен, як утворення конфедеративної монархії на ґрунті 3 європейських республік? До того ж пострадянських, викладав свою думку експерт на електронній сторінці веб-видання. Нічого особливого. Жир добробуту обволік помисли маленьких народів, і їм заманулось величі та пафосу. Проте утворення мініатюрних балтійських королівств виглядатиме доволі кумедно. Потрібен історичний ґрунт, фундамент, тож відродження колись могутнього ВКЛ в новій інтерпретації ВКЛЛЕ виглядає солідно. Антон налив з чайничка ароматної рідини і посунув пальцем статтю. Глянув на те, як інтенсивно парує чашка, і вирішив почекати, доки напій дещо остигне. Продовжив читання. Так це мало б виглядати для широких світових мас, але реалія насправді кардинально інакша. Причиною такого об'єднання є страх. Так, страх. Пригадайте, що в Литві існують треш-атракціони, де охочих на кілька днів занурюють в побут радянського концтабору у ролі в'язня. Це не просто ідіотська екстремальна розвага. Це постійне нагадування молоді про те, що пройшли попередні покоління. І те, що такі жахи можуть легко поновитись у майбутньому. Колективний Захід переконаний, що після революції в Білорусі загроза розширення Російської імперії
змістилась на східні кордони цієї республіки та віддалилась від Європи, що Білорусь уже не сателіт РФ, а буферна зона. Проте це пелена, омана. Відверто, чим відрізняється режим Кривіч від режима Ярошевича? Показовою демократією? Що побачив світ за її 7-річне правління? Безальтернативні вибори і переобрання на другий термін? Очевидно, що невдовзі будуть внесені зміни до Конституції і Кривіч продовжить своє правління. Гражина Казимирівна несеться у віртуозному танці на двох стільцях, але така еквілібристика рано чи пізно закінчиться карколомним падінням. Тож Білорусь абсолютно не утворює собою жодного буфера, а навпаки, швидше несе у собі загрозу. Демонстративна стабільність республіки – це насправді марафон по лезу ножа. Антон втер ніс, сьорбнув чай і виплюнув його назад у чашку. Подумки прокляв рекламу напою. В роті залишився присмак сирої затхлої соломи. Але чого боятись постійним членам НАТО? Проте причини для хвилювання насправді існують. Ключові учасники Альянсу зайняті власними проблемами. Британія загрузла в ірландському питанні. Активізувалась терористична ІРА – Ірландська республіканська армія, що вимагає остаточного звільнення північної частини острова. Туреччина сконцентрована на проекті Великий Туран – об'єднання тюркських держав Середньої Азії – Казахстан, Узбекистан, Туркменістан, Киргизстан, а також Азербайджану. Протекторат турків сильно дратує Китай, що має свої потужні амбіції в даному регіоні. Кіпр за допомогою Греції намагається скористати ситуацію та відновити повний контроль над островом. Захоплена турками північна частина от-от спалахне. Водночас протистояння в Середній Азії використовують США задля посилення домінування в акваторії Тихого океану. Парламент Штатів близький до визнання незалежності Тайваню. Китай розцінить такий крок як порушення своєї територіальної цілісності та неминуче окупує острів, що може призвести до зіткнення двох наддержав. Тож увага найвпливовіших учасників Альянсу далека від Східної Європи, і маленьким балтійським державам варто остерігатись імперських апетитів Росії. ВКЛЛЕ не безпідставно вважає, що Білорусь надалі залишається маріонеткою в руках РФ. Антон відірвав очі від екрана телефона, оглянув пусту залу, ковзнув поглядом по офіціантці та повернувся до статті. Один невірний крок Гражини Кривіч і Росія компенсує втрату свого впливу на Закавказі та Середній Азії через розширення територій на захід. Воєнний локомотив РФ підімне під себе Білорусь і по інерції посуне далі. Зупинять його лише береги Балтійського моря. Хвалена 5 стаття запустить військово-бюрократичну машину НАТО. Почнеться 60-денна програма консультацій. 2 місяці генерали Альянсу будуть поважно надувати щоки на різноманітних самітах, а в цей час Псковська і Калінінградська групи військ розтопчуть крихітні армії Балтійських держав та вимиють закривавлені чоботи у хвилях Фінської затоки. А далі? Далі почнеться довге дипломатичне врегулювання із грізним брязканням ядерної зброї, котру ніхто ніколи не застосує. Тому Велике князівство насправді завуальований військовий союз. Монархічна форма правління обрана не випадково. Це фактично прикрита пафосом вертикаль воєнної диктатури. Так би мовити, машина швидкого реагування у потужному агрегаті повільної дії – НАТО. Дана унія дасть можливість витримати перший удар і не потрапити під окупацію –
доки Альянс розкручуватиме свої бюрократичні механізми. Підійшла офіціантка. Зібрала на тацю посуд. Антон виклав лікті на стіл, склав долоні в замок і оперся на нього носом, ховаючи таким чином свої губи від огляду. Дівчина пригнулась, протираючи столик, і чоловік тихо промовив: «День Ікс я повідомлю згодом». Не зирнувши на рахунок, Антон поклав на тацю кілька купюр разом із непримітним конвертом. Отримав широку вдячну усмішку з інкрустованим у верхній різець камінцем і неквапно покинув приміщення. В посланні містились докладні інструкції для місцевої агентури. Мазури, потомки зниклих прусів, повинні зненацька згадати про своє етнічне коріння та в кооперації із тутешніми білоруськими емігрантами організувати масові протести з вимогою надання їм широкої національної автономії на півночі Польщі. Сувалки, як центр заворушень, Антон вибрав здебільшого через географічне розташування. Невелике повітове місто знаходилось рівновіддалено від Білорусі, ВКЛЛЕ та Калінінградської області. Хоч адміністративно воно рахувалось в Підляському воєводстві, проте етнічно належало Мазурії. Попередня угода. Завершились брифінги, останні акорди міжнародного саміту. Чиновники відповіли пустослів'ям на банальні запитання журналістів. Порт Клайпеде повернувся у свій звичний ритм роботи з попутним засміченням Балтійського моря. Вантажно-пасажирське судно торгового флоту Білорусі Кастусь-Калиновський байдуже коливалось на хвилях в очікуванні свого завтрашнього дебютного завдання. «Ви єдина держава без виходу до моря, котра має свій маленький торговий флот». Куделко відпустив поручень Тараси та повернувся до Юстима. Юстим спіймав нотку іронії в усмішці міністра закордонних справ України та здивовано повів головою. Жестом запросив його пройтись. Крокували мовчки. Степан чекав, і Юстим врешті порушив тишу. Продовжив розмову, наче фрази не розділялись тривалою павзою. 3 кораблі складно назвати флотом, проте ми плануємо розвивати цей напрямок. Куделко зирнув на співрозмовника, поправив окуляри на переніссі. Надалі з Калінінградським суднобудівельним заводом? Янтарем? Ні. Ми воліємо не класти усі яйця в один кошик. Тому і Кастусь базується тут, у литовській Клайпеді, а не в російському ексклаві. Юстим шумно вдихнув та поморщився від портових запахів. Політика Білорусі багатовекторна. Степан кивнув, уточнив. І один з векторів спрямований у наш кошик? І на ваші яйця. Перезирнулись. Я маю на увазі суднобудівельні потужності України, пояснив Юстим та додав. Ну і, звісно, можливість базування у ваших чорноморських портах. Дипломати стримано засміялись. Вас не бентежить логістичне плече? Наївно спитав Степан. Наші морські береги вдвічі далі від Мінська, ніж Балтійські. Цю дрібну заваду, впевнений, легко вирішить розвинута залізнична інфраструктура. Значно важливішими є переваги українських суден. Подвійне призначення? З розумінням промовив український міністр. Зупинились і машинально роззирнулись. Очищений службами безпеки простір безлюдно сумував. Куделко продовжив. Здатність торгівельного судна перетворюватись на військовий корабель – це, безперечно, чудовий задум. Проте великокаліберна гармата на зерновозі буде викликати збентеження у міжнародних митних служб.
Мова йтиме здебільшого за рефрижератори і ніяких гармат. Невеличкий, малопомітний злітний майданчик для зграйки дронів. Ройові загони. Дипломати рушили, і Степан повів далі. Жала ваших бджілок такі ж високоефективні, як і новітні атомні електростанції? Юстим стримав бажання швидко зирнути на співрозмовника. Обдумав отриманий натяк на ядерні заряди в черевах дронів. Зважив, наскільки український дипломат може бути обізнаний в секретному проекті з використанням Каліфорнію. Вирішив, що жодним чином. Про наявність хімічного елементу в метеориті знало лише вузьке коло людей. Білорусь закуповувала та збагачувала таку кількість урану, щоб можна було виправдати стрімкий ріст енергетики. МАГАТЕ отримувало доступу усюди, куди воно прагнуло дістатись. Так принаймні вважали очільники Міжнародного агентства з атомної енергетики. Проте в Україні однозначно про щось здогадувались. Білоруський дипломат байдуже відповів: «Не вбачаю зв'язку». Степан уважно поглянув на колегу та промовив: «Україна відкрита до співпраці, особливо у сфері енергетики, скажімо, АЕС Белатома на водах Десни». Чоловіки широко усміхнулись навзаєм. Лінія Куделка зробилась для Юстима зрозумілою. Україна взамін на базування білоруського начебто торгового флоту прагне отримати новітні технології, котрі живлять енергетику Білорусі. Юстим заклав руки за спину та спитав: «Ви бажаєте, щоб ми власноруч збудували на вашій території скриньку з усіма нашими технологічними таємницями?» Куделко промовчав, і співрозмовник продовжив: «Формат нашої зустрічі надто вузький для прийняття таких масштабних рішень. Проте будемо вважати, що ми порозумілись і перші кроки до співпраці зроблені». «Безперечно». Підкорення космосу. Владислав Омельянович із терплячістю голодного крокодила спостерігав за методичною метушнею теплокровних істот у фірмових куртках Spin Launch. Працівники компаній боязко нітились під холодним всевидячим оком сивого професора. Співробітники Інституту атомної енергетики звикли до автократії проректора і злегка посміювались над збентеженням американців. На першому ж засіданні Владислав одним швидким пасажем старечих пальців збив увесь наліт зверхності з керівництва штатівської компанії та на власний розсуд визначив ієрархію взаємостосунків у змішаному колективі. Верхівку харчового ланцюжка науковців безапеляційно посів сам проректор. Робота над пілотним запуском космічного супутника за посередництвом наземної центрифуги протікала швидко. Монтаж та випробування установки пройшли очікувано успішно. Закордонні спеціалісти з полегшенням видихнули, і повітря, сперте науково-тоталітарними традиціями Білорусі, дещо розрідилось. Помпи припинили свій шепіт. Вакуумізація установки завершилась. Тепер 100-метровий диск не стиратиметься об повітря на швидкості 2 км за секунду. Гігантське колесо, нахилене до горизонту під кутом 35 градусів, почало свій неквапний розгін. Люди затихли. Дрібні краплі збентеження просочились навіть у скам'янілу душу Владислава. Лінійна швидкість на краю диска сягнула потрібних 7488 км на годину, і снаряд водночас із противагою від'єднались від пускового колеса. Ракета розірвала мембрану та стрімко розсікла простір. Ошпарене швидким польотом повітря заверещало. Нездатний випередити джерело свого виникнення звук зривався спресованими хвилями з носа снаряда
і падав на землю глухими вибухами. На моніторах замиготіли цифри – температура, швидкість, координати, відстань. За кожним символом уважно стежили кілька пар зосереджених очей. Лише Владислав меланхолічно проводжав поглядом яскраву зорю у її спекотному протистоянні із шарами атмосфери. Об'єкт припинив віддалятись і втомлено почав хилитись в сторону горизонту. Стрепенувся, наче від першого шоку. Скинув втому і спалахнув другим диханням. Снаряд сягнув висоти у 60 кілометрів, і автоматика запустила ракетний двигун. Для досягнення першої космічної швидкості залишилось лише крихітне зусилля. Всього 54 секунди. Довгих, неймовірно довгих 54 секунди. Науковці та інженери напружено слідкували за зміною даних на моніторах. Остання мить і... Вибух галасу змусив Владислава насупитись. Він суворо оглянув нестримну радість змішаного колективу, облизав м'ясисті губи і повернув погляд уже пустому небу. Перший штучний супутник Білорусі вийшов на орбіту Землі. Він витримав навантаження, і зараз міні-двигуни коригують його рух в заданому напрямку. Нарешті маленька республіка увійшла у когорту космічних держав із своєю мирною, як наполегливо наголошувала Гражина Казимирівна, програмою освоєння навколоземного простору. Невдовзі світова спільнота із штучно натягнутими посмішками вітатиме Білорусь із досягненнями, що реалізувались у такий нетривіальний спосіб. Проте світ швидко забуде про дитячі ігри маленької держави у підкорення космосу. Хоч продуктивність установки та дешевизна пусків дозволяла запускати до 2 супутників на добу, вони могли виходити лише на низькі орбіти і нести критично мало корисного навантаження. Такі літачки майже не мали практичного застосування. В цілому, ця програма видавалась показовою виставою з розрахунком виключно на внутрішню аудиторію Білорусі. Звичайне марнославне викидання бюджетних коштів на орбітальне звалище. Головний інженер Spine Lounge наблизився до проректора Інституту атомної енергетики та простягнув руку. Очільник інституту несподівано міцно стиснув долоню, і широка американська усмішка дещо скривлено заклякла. Владислав мовчки прийняв привітання. Відповів вічливим кивком і сухо з важким слов'янським акцентом спитав: «Скільки часу потрібно на підготовку наступного пуску?» Інженер розгублено покліпав та невдало спробував вивільнити руку. Опустив погляд на замок рукостискання і мляво відповів: «Продуктивність може сягати 2 пусків на добу». «А реально?» «Завтра». Професор кивнув, відпустив онімілу руку співрозмовника та наказав: «Завтра 2 пуски!» «Ваш персонал пройшов повну атестацію», – запротестував інженер. «Рівень кваліфікації більш ніж достатній для самостійного обслуговування. Наші обов'язки по контракту виконані, тож ми згортаємо...» «Завтра 2 пуски! 2 успішні пуски!» «При такій інтенсивності знос системи складе...» Низький голос проректора знову грубо обірвав пояснення. «Ніхто не буде галопом засмічувати небо. Звичайна перевірка задекларованих характеристик. 2 успішні пуски і забирайтесь геть!» Владислав Омелянович, не прощаючись, повернувся до співрозмовника спиною і почав поволі віддалятись. В прощальній репліці професора містилась лише частина правди. Уряд республіки не вважав ядерні заряди Каліфорнію непотребом, проте і афішувати масові запуски не мав жодного наміру. Через 2 місяці проект офіційно заморозять, як недоцільний і такий, що не виправдав сподівання. Проте супутники із атомними жалами
надалі будуть шаленим темпом наповнювати навколоземний простір. Випробування. Вантажно-пасажирське судно «Кастусь-Калиновський» вийшло на потрібні координати у нейтральних водах, якнайдалі від будь-яких створених людьми об'єктів. Хвилі Індійського океану здіймались трикутними пірамідами, іначе рухомі гірські хребти поважно просувались вздовж його бортів. Погодні умови задовольняли, і капітан подумки подякував морським і небесним богам за сприяння. На воду опустились шлюпки. Разом з ними негабаритні макети бойових кораблів і субмарин. Іграшкові крейсери несли на собі клітки з мавпами. Хвилі жбурляли бранців по тісних в'язницях, і тварини вологими очима озирались на байдужі обличчя моряків. Моделі підводних човнів складались із глухих камер, розділених броньованими стінками різної товщини. Там, у повній темряві, зі скупим запасом кисню містились піддослідні коти, щурі та миші. Матроси відійшли від Кастуся, пустили мавпячі крейсери дрейфом, а макети субмарин занурили на різну глибину за допомогою буїв. Переконавшись у плавучості мішеней, повернулись до судна. Двигуни корабля загуділи, і Кастусь покинув плавучі в'язниці. Віддалився на безпечну відстань від місця випробувань. Капітан дав шифрограму на базу. Радіохвилі сягнули Мінська. Владислав Омельянович вкотре звірив координати, оглянув генералів та зупинив погляд на Гражині Казимирівні. Президентка ледь помітно кивнула. Тонкі пальці професора, обтягнуті наче чужою дряблою шкірою, відбили код пуску на клавіатурі. Тепер сигнал із Мінська помчав увесь. Безперешкодно пройшов усі шари атмосфери та заклав людську волю в електронний інтелект супутника. Механіка підкорилась, відкрила черевце та випустила своє смертоносне дитя у простір. Мініатюрна ракета помчала у заданому керунку на вказані координати. Сягнула потрібної точки, круто розвернулась та рвонула вниз. Тертя об повітря розжарило корпус снаряда. Матеріал обмяк. Перемички всередині лопнули, і відокремлені ємності із Каліфорнієм зліпились в єдину критичну масу. Форма ракети скерувала вибух концентрованим променем додолу. В небі Індійського океану блимнув малопомітний спалах, і на дрейфуючі мішені обрушилась радіоактивна злива. Часточки увірвались в броню макетів. Бомбардування вибило із кристалічної ґратки металів їхні власні електрони. Кожна наступна перегородка в десятки разів збільшувала концентрацію атакуючих елементів. Тваринний екіпаж миттєво вигорів у короткій агонії. Мішені мимоволі виконали роль потужних підсилювачів. До морського дна помчала в 100 крат інтенсивніша ударна хвиля, попутно випалюючи усю живу плоть на своєму шляху. Поруч броньованих могильників виринули трупи обпечених мешканців океану. Електромагнітна хвиля вибуху розлетілась у всебіч. Вся електроніка в діапазоні її дії вийшла з ладу. Капітан Кастуся оглянув прилади. Левова частка згасла, решта табло показували нісенітницю, тож показам радіометрів та дозиметрів довіряти не доводилось. Залишалась надія, що судно відійшло на достатньо велику відстань, щоб екіпаж не отримав опромінення. Корабель безвольно гойдався на хвилях. Стальний дрейфуючий острів, населений безпомічними людьми, нездатними навіть надіслати сигнал СОС. На горизонті окреслився силует корабля. Капітан Кастуся стис зуби. Серце завмерло. По жилах пробігли крижані потоки.
Секретні випробування опинились перед загрозою викриття. Капітан приклав до очей бінокль, і оптика дозволила роздивитись національні кольори Білорусі на стязі судна, що наближалось. Через тривалу відсутність зв'язку із Кастусем центр дав наказ псевдозерновозу «Скорина» рухатись у квадрат випробувань. Відкриття новітніх біологічних видів. Аркуш доповіді капітана Кастуся налякано тріпотів під суворим поглядом Владислава Омельяновича. Професор тримав його вертикально на рівні очей, наче читаючи напросвіт. «Я все ж не зовсім розумію, як», – нагадав про свою присутність Бориско. Науковець відірвався від читання і оглянув керівника контррозвідки, мов недоречний, громісткий меблевий атрибут в педантичній царині свого кабінету. Сергій знову виявив ознаки життя. Макаки на поверхні макетів просто здохли. Під прямим безпосереднім ударом. І без жодних опіків. А гризуни на нижньому ярусі субмаринок зашкварились в безформні однорідні запіканки. Чим більше прошарків броні захищало тварин, тим сильніших ушкоджень вони зазнали. Погляд Владислава потемнів від нетерпіння. Сергій продовжував. А з трупами океанічної риби ціле попурі. Від нульових травм до стану вугля. Професор мовчки, показово повільно поклав доповідь у відповідну теку. Взяв чистий аркуш і накрив ним чашку гарячого чаю. Почекав, доки пара деформує папір, та приклав вологий круг до цукернички. На пляму прилипли біло-прозорі кристали. Владислав повернув сторінку у вертикальне положення. Іншою долонею показав Сергію середній палець. Бориско не зважив на образливий жест, розуміючи, що професор або не в курсі, або не надає значення утвореній символіці. Проректор розтлумачив. Палець – це електрон, котрий вивільнився внаслідок спрямованого вибуху снаряда. Приклав середній палець до великого і дав легенького щигля по чистій стороні аркуша, якраз в центр вологої плями. З другого боку листка посипались кристали. Професор з розстановкою продовжив. Часточка вдарила по верхньому ярусу броні і вибила з його кристалічної ґратки десятки електронів, як мій палець цукринки. Ці електрони своєю чергою пронизали біологічний матеріал в камері та атакували наступну перегородку. Кожен з них вибив з неї ще десятки нових часточок. Чим товстіша стінка, тим більше елементів вивільнялось. Так шар за шаром інтенсивність ударної хвилі зростала. Владислав акуратно згорнув на аркуш просипаний цукор та опустив в урну поруч столу. Склав руки в замок та поклав на стільницю. Дещо подався корпусом до співрозмовника. Демонстрація стриманого роздратування не збентежила Сергія. Він пожував губи і вголос підсумував. Тобто наші макети багатократно підсилили ударну хвилю і погнали її на океанське дно. Професор підтиснув м'ясисті губи і повільно, схвально кивнув. Доповнив пояснення. Котра і викликала локальне масове вимирання місцевої флори та фауни. Істоти, котрі знаходились безпосередньо під макетами, спеклись у вугілля. Решту спіткала доля мавп. Смерть без суттєвих опіків. Владислав відкинувся на спинку стільця. Зирнув на годинник і зрозумів, що розмова з Бориско відібрала надто багато часу, тож сьогодні він уже не братиметься за жодні починання. Професор розслабився, склав руки на животі та поцікавився безбарним голосом. Біологи вже знайшли пристойний привід, під котрим представлять свої відкриття науковій спільноті? Які відкриття? Відверто не зрозумів Бориско.
невідомих досі глибинних мешканців Індійського океану. Скорина назбирав біоматеріалу на кілька Нобелівських премій. Співрозмовник промовчав, і Владислав іронічно повів далі. З дна піднялись трупи істот, котрих ще не бачило наукове око. Організовувати локальні штучні вимирання для відкриття нових видів глибоководної флори – це доволі новаторський і оригінальний спосіб досліджень. Науковий світ дещо збентежиться від такої методики. Сергій поморщився на своєрідний гумор професора. Його займали зовсім інші питання, тому він просто відмахнувся. Це проблеми біологів. Владислав сухо усміхнувся одним кутиком губ. Не варто випускати такі речі з поля зору. Бориско не відповів. У тоні професора не було глузливих нот, і Сергій проаналізував почуте. Незрозумілі сенсаційні відкриття притягнуть зайву увагу, виринуть суперечності, з'являться запитання. В недоречних місцях матеріалізуються журналісти. Таємниці випробувань загрожуватиме розголос. Такого розвитку подій варто уникнути. Помовчали. Владислав дав можливість Бориско завершити свої роздуми та відбив простенький пасаж по столу, натякаючи на закінчення аудієнції. Сергій жестом попросив ще секунду уваги і запитав. «Отже, єдиний реальний захист – бетон?» Професор скривився, виказуючи сильний сумнів. Покрутив у просторі розчепіреною п'ятірнею правиці та висловив своє судження. «Частково. Захований в бункерах особовий склад не зможе уникнути ураження. Він буде здатний ще певний час виконувати якісь дії, але це не захист, це відстрочка». «І останнє», – запевнив співрозмовника Бориско. «Наскільки ймовірно, що наші випробування виявили?» «Неймовірно, малоймовірно», – усміхнувся проректор та втомлено пояснив. «Мала інтенсивність вибуху, швидкий час співрозпаду. Навіть якщо десь щось якимись супутниками і зафіксувалось, це віднесуть до категорії якихось природних явищ. Можливо, обізвуть аномаліями, але з випробуваннями ядерної зброї точно не проасоціюють». Бориско повторив пасаж Владислава, ознаменовуючи, що повністю задовольнив свою цікавість, чим викликав у професора стриману усмішку. Подякував, підвівся і покинув кабінет науковця. Визволення або інсайт. На 3 моніторах одночасно відображались надзвичайно схожі події. Президент Ярошевич приймав шанованого гостя. Сам гість залишався за кадром. Екрани відображали лише господаря. Перший фільм являв собою документальний запис – реальну зустріч уже покійного президента. 2 інших – докладне інсценування цієї події його двійниками. Тихоном номер 1 і Тихоном номер 3 – дублікатами диктатора, котрим пощастило пройти перше коло відбору і уникнути страти. Двійники не підозрювали про існування один одного. Їх обох ретельно готували до ризикованої та дуже амбіційної операції «Інсайт». Складні, тривалі процедури нейролінгвістичного програмування перетворили колишніх підставних ляльок на радикальних ідейних фанатиків, беззастережно відданих своїм новим господарям. Наразі тривав фінішний етап відбору. Переможця чекала відповідальна місія – аутсайдера – смерть. Психоаналітик почергово запускав на короткий час відтворення, ретельно відстежував жестикуляцію та міміку тихонів і ставив на паузу. Робив помітки, знову порівнював записи. Прискіпливу процедуру порівняння порушив легкий протяг. Позаду безшумно відчинились двері. Аналітик не обернувся. Доступ до кабінету, крім нього, мала лише одна особа – Бориско. Психолог завершив робити зауваження.
вклав документи у відповідні теки з позначками Тихон-1 і Тихон-3. На останній чиркнув малопомітну галочку олівцем. Це значило, що аналітик віддає перевагу дублікату номер 3. Сергій нахилився над столом, зирнув на психолога. Той запустив усі 3 записи. Бориско довго спостерігав, але так і не зміг визначити, на якому моніторі відображається оригінал диктатора. Такий рівень підготовки агентів задовольнив Сергія. Він взяв теки. Помічену поклав зверху. Вибір було зроблено. Бориско кивком попрощався та вийшов. Семен крутився в м'якому глибокому кріслі за масивним дубовим столом. Млосно оглядав багатий інтер'єр кабінету. Увійшов Бориско, сів на край столу однією сідницею та іронічно спитав: «Вигріваєш собі гніздечко?» Семен скосився на співрозмовника, проігнорував запитання, обвів рукою простір, вказуючи на обстановку в приміщенні, і з такою ж іронією уточнив: «А не занадто жирний антураж для начальника КДБ? Це просто якась антикварна лавка, а не робочий кабінет». Сергій викотив нижню губу, помовчав і пояснив: «Керівник такого відомства має почувати себе верховним богом, повелителем долі». Контррозвідники безіменної служби безпеки злостиво посміхнулись навзаєм. Сергій сказав: «На місію призначено Тихона номер 3. Наказую почати операцію «Інсайт». «Слухаюсь», – несподівано чітко викарбував Семен. Встав та підійшов до оксамитових штор. Помацав ніжний матеріал. Для певності перепитав: «Арбузова уже затвердили начальником КДБ? Він прийняв повноваження?» У спину пролунали тихі слова Сергія. «Завтра отримає регалії особисто від Гражини Казимирівни. Найвідданіший шпигун РФ врешті займе бажаний пост». Відповідь у багато обставленому кабінеті пролунала як вирок, і портрети в золотих рамах боязко скулились. Просочене російськими шпигунами КДБ Білорусі продовжувало свою бутафорну діяльність під жорстким, невидимим контролем Бориско і його поплічників. Проте тепер воно несло функцію спеціального бюро дезінформації. Семен відчув, як по його тілу побігли електричні мурашки. Перед ним стояло, по суті, містичне завдання з мізерними шансами на успіх – операція «Інсайт». Перший заступник начальника КДБ Білорусі Аркадій Арбузов подумки перебирав події останніх днів. Він закінчив покладене на нього таємне слідство над екс-президентом Ярошевичем. Весь процес цього фарсу складався із нескінченних допитів різними слідчими. Ув'язнений ніколи не бачив Арбузова. Зате сам Аркадій часто спостерігав за бранцем через камери стеження. За поданими Арбузовим матеріалами, без будь-якого суду з прямого наказу Гражини, Тихона чекало довічне утримання у секретній тюрмі. Так вважав Аркадій. Йому не спадало на думку, що насправді він бере участь у спланованому Борисько-спектаклі, і в'язень – це лише ідеально видресирована та безмежно віддана Гражині копія покійного президента. За старою традицією силових структур Білорусі усю роботу зробив Арбузов, а лаври отримав його керівник – начальник КДБ. Аркадій не засмутився. Приручений Генеральним розвідувальним управлінням Росії агент Арбузов мав уже підготовлений план, як підставити свого патрона і отримати з цього привілеї. Відповідальність за переміщення Ярошевича із СІЗО у спецтюрму покладалось безпосередньо на начальника КДБ. Але Арбузов уже злив усі деталі цієї місії своїм кураторам із ГРУ. Розвідка Росії
розробила скрупульозний план перехоплення конвою, визволення колишнього диктатора та доправлення його на територію Федерації. В разі успішного викрадення Аркадій отримав би джекпот. Начальник Державного комітету безпеки Білорусі автоматично позбавлявся посади, свободи, а згодом і життя. Гражина не пробачила б такого провалу – втечі Ярошевича до РФ. Посаду керівника КДБ прогнозовано займе перший заступник, тобто Арбузов. Далі потрібно буде лише втриматися у кріслі, що не мало б скласти проблеми. Аркадій був певен, що запідозрити його у зраді не буде видаватися можливим. Надто обережно він проводив свою шпигунську діяльність, надто прискіпливо підчищав за собою сліди. Від Російської Федерації Аркадія чекали орден і грошова премія, котра здатна покрити витрати на купівлю маленького острова в теплих екваторіальних водах. Проте Бориско повністю володів інформацією про наміри ворожих спецслужб. Дане визволення експрезидента було продумано і спровоковано тим самим Бориско у межах спецоперації «Інсайт». Арбузова він використовував як маріонетку для втілення задуманого. Несподівано для Аркадія начальника КДБ зняли з посади. На звільнену вакансію Гражина одразу призначила першого заступника. Новий очільник Комітету держбезпеки не потішився підвищенню. Тепер безпосередньо відповідальність за переміщення Ярошевича ніс сам Аркадій. Виходило так, що через фатальний збіг обставин Арбузов сам себе підставив. Насправді не відбулось жодних випадковостей, лише поступове втілення планів Сергія. Наступним кроком Гражина Казимирівна особисто наказала новому керівнику КДБ персонально супроводжувати надсекретного бранця до місця довічного ув'язнення. Нелогічність розпорядження насторожила, проте в сум'ятті карколомних змін Аркадій не знайшов аргументів для заперечення. Занадто роздратовано і рішуче поводила себе президентка, щоб Арбузов ризикнув протиставити щось її словам. Недоречна непокора могла пересадити його з лави конвоїра на лаву в'язня. Аркадій наївно пов'язав цей абсурдний наказ із невідомим йому проступком попередника. Бориско організував усе так, що в Арбузова не видавалось можливості доповісти російським кураторам про свою присутність у конвої Ярошевича. Він невпевнено зайняв доволі комфортне місце в центральній частині спецбуса, розмальованого рекламою молочних продуктів місцевого виробника. Броньовані перегородки ділили внутрішній простір авто на 3 сектори. В передньому містився водій та замаскований під експедитора озброєний боєць спецпризначення. Задній займала закута у повну бойову амуніцію бригада швидкого реагування із 4 осіб. Середній сектор відводився бранцю та його високопоставленому провіднику. Тихона від Аркадія відмежовували сталеві грати. Бус рушив. Арбузов відзначив шум супровідного транспорту. Внутрішній годинник почав відлік до неминучої зустрічі зі спецпідрозділом ГРУ, котрий однозначно ліквідує весь конвой і самого організатора втечі. Живим залишиться лише Ярошевич. Чоло Аркадія вкрилось потом. Кадик гепався в такт серцебиття. Новопризначений керівник КДБ опанував себе. Зирнув на камеру спостереження, засіб, що дозволяв охороні тримати під контролем ситуацію в центральному секторі авто. Прихилився до в'язня та ледь чутно прошепотів. «Тихоне Ігнатовичу, не хвилюйтесь, сконцентруйтесь!» Ярошевич байдуже поглянув на свого конвоїра. Його монументальний спокій ще дужче збентежив Аркадія. Напруження натягнуло струни голосових зв'язок, і слова КДБшника злились у скавуління. «Я Арбузов Аркадій Петрович. Я відповідальний за ваше переміщення.
Ви розумієте мене?» Тихон кивнув. «За 7 хвилин конвой перехоплять спецпризначенці ГРУ. І вас звільнять. Чуєте мене? Вас звільнять. Вас доставлять на територію РФ. Там ви будете в безпеці. Там вас зустрінуть друзі та свобода. Ви мене розумієте?» Знову кивок на знак згоди. Замовкли. Секунди хутко пролітали у розрідженому просторі. Гарбузов не знаходив слів. «Відбулись зміни. Я не встиг попередити». Аркадій зацьковано роззирнувся. Тихону видалось, що він чує, як гудять від натуги жили на шиї конвоїра. «ГРУ не в курсі моєї, що я в супроводі. Вони вас вб'ють!» Тихон сухим голосом закінчив зім'яту тираду Аркадія. Арбузов кивнув, спробував глитнути та захлинувся власною слиною. Закашлявся. Ярошевич гидливо відвів погляд. У радикального фанатика, що прямував на виконання невірогідно складної місії, поведінка конвоїра викликала відверту відразу. В'язень промовив до ґрат. «Ви безпосередній організатор мого визволення?» Саме я!» Тихон кивнув і, надалі звертаючись до стальних прутків, відповів. «Будемо разом плекати надію на життя!» Косо і уважно подивився на свого рятівника. Холодний піт огидними пухирями ряснів на набряклих жилах Аркадія. Ярошевич номер 3, котрий згідно з планом спецоперації «Інсайт» мав опинитись у вищих керівних колах Росії та провадити там шпигунську діяльність на користь уряду Білорусі, добре знав і призначення у даній місії Арбузова. Аркадій дарма переймався за своє життя. Тихону номер 3 був потрібен очевидець, котрий навіть під тортурами засвідчить автентичність Ярошевича Тихона Ігнатовича, в разі якщо у визволителів із могутньої Російської Федерації виникнуть сумніви щодо достовірності особи неправомірно скинутого президента Білорусі. Хто міг краще виконати таку роль, як не персона, що особисто керувала тривалим слідством над диктатором, і врешті сама організувала його втечу. Ретельно підготовленого двійника заворожувала витонченість операції, навіть у її найдрібніших деталях. Зокрема те, що весь конвой складається із бійців, що тим чи іншим шляхом заплямували свою репутацію роботою на російські спецслужби. Усі вони заочно засуджені на смерть. Тому Бориско і призначив їх у супровід, адже знав, що конвой чекає загибель від рук ГРУ. Така собі іронічна, несвідома страта власних агентів своїми ж кураторами. Гахнуло. Машину кинуло в сторону. Зовні відбувся короткий бій. Долинули уривчасті крики команд і короткі автоматні черги. Вибухи, зойки, лайка, ще кілька коротких черг. Скрипнуло. Дверцята рвучко розчинились. В загуслий простір спецбуса вірвалось пекуче свіже повітря. Сонячний клин роздерли дула автоматів. «Не стріляти!» Рик Тихона зупинив намір бійців ГРУ, і смерть розчаровано завмерла. Її холодні обійми все ще не дозволяли скрижанілій крові пульсувати в жилах Аркадія, і синє мережево тріснутих капілярів вкрило скроні КДБшника. Останній перетягнутий нерв лопнув. Спітнілі долоні Арбузова поволі піднялись та закрили таке ж липке від страху обличчя. Почулось тихе схлипування. Крізь потужну оптику Семен на власні очі пересвідчився, що Ярошевич номер 3 отримав врешті довгоочікувану свободу, а Арбузов залишився живим і спецпризначенці ГРУ повезли їх у керунку РФ. Семен доповів ситуацію Бориско. Отримав наказ продовжити спостереження,
щоб виявити, яким чином розвідка Росії збирається перетнути державний кордон і в разі виникнення у них труднощів вчасно та непомітно розчистити шлях. Ідеально проведена операція «Інсайт» не мала права зірватись через недоречну пильність білоруських прикордонників. Сергій недарма викликав беззастережно відданого Білорусі двійника Ярошевича та спонукав Арбузова, щоб той організував втечу надсекретного в'язня. Тож ГРУ мусило перфектно виконати свою частку роботи і тріумфально вкласти шпигуна у м'яке крісло поруч верховного правителя Російської Федерації. Безумна ідея. Широкі зали сліпили білосніжним мармуром. Акварельні розписи намагались створити ілюзію неосяжної легкості, а витончені золоті обрамлення надавати божественної величі. Загальний ансамбль образів мав би заворожувати духовним піднесенням. Проте приміщення палацу гнітило фальшем. Із тендітних фресок вивільнявся задушливий сморід імперського терору. Намагання митців сховати за величними образами потворність тиранії сходило на нівець. Трійка міністрів рухалась повільно. Атмосфера не тиснула на них. Вона давно вже деформувала підкорені свідомості. Тепер керманичі влади самі живили храм своїми гнійними помислами. Лакеї, одягнені у форму Росгвардії, прочинили вхід. Двері завбільшки заводські ворота, оздоблені наче іконостас, безшумно впустили делегацію. Довгий овальний стіл очолював верховний правитель Російської Федерації Крєпін Борис Володимирович. Всередині правого крила зосереджено потирав пучки пальців Тихон Ігнатович номер 3. Короткий жест Крєпіна наказав міністрам оборони, зовнішніх та внутрішніх справ зайняти наперед відомі їм місця. Чиновники слухняно всілись за лівий борт стола, навпроти Ярошевича. Тихон підняв на них очі. Погляди зустрілись. Міміка очільників ключових відомств однозначно показала, що сидить перед ними ніхто. Порожня оболонка, відпрацьований матеріал. Зеро. Крєпін дозволив обмінятись невербальними знаками неповаги і відкрив засідання. Тихон Ігнатович висловив мені деякі свої міркування. Глибокі, цікаві, однозначно варті уваги. Борис Володимирович склав руки в замок і оперся на стільницю. Прошу, Тихоне Ігнатовичу, ознайомте колег з ідеєю. Коротко в тезах. Ярошевич припинив масаж пальців. На сухому обличчі тріснула усмішка. Заледве вклонився Верховному і повернув свою увагу міністрам. Очі пробіглись по неприязних обличчях. Особливо відверто кривився Шаян, міністр оборони. «Коротко, так», – почав Тихон. «Відомо, що Смоленщина є спільною вотчиною наших братніх народів – росіян та білорусів. Серед прихильників правих поглядів, серед моїх співвітчизників блукає переконання, що дані землі більше білоруські, ніж великоруські». Зіниці чиновників влипли в обличчя правителя. Але Крєпін застиг у позі уважного слухача. Безумовно, промова визволеного бранця була погоджена і схвалена Верховним. Міністри затривожились. Тихон продовжував. Перший етап мого задуму полягає у створенні на Смоленщині певних сепаратистських рухів. Умовно, щось на кшталт Русі Білої, збентежити населення, поворушити його дещо і дати регіону автономію із широкими правами. Ярошевич випрямився в кріслі, зирнув на Крєпіна. Той залишався незворушним, чим показував, що Тихон діє у слушному керунку.
Права ці дадуть можливість провести референдум і отримати незалежність. Так, юридично. Між РФ і Білоруссю утвориться така собі квазідержава – Русь-Біла. Міністр іноземних справ Пєпільний усміхнувся з косим поклоном, наче перепрошуючи, що перебиває. І очолить цю державу? Саме так. Демократично обраний президент, тобто я. Спокійно підтвердив Ярошевич і продовжив. Таким чином утвориться підґрунтя, щоб висунути претензії на землі, котрі знаходяться під контролем Кривіч, так би мовити, для воз'єднання єдиного народу в одній державі. Маршал Шаян скривився і покосився на Серебрякова. Очільник внутрішніх справ мовчки жував губи. Міністри розуміли, що Білорусь практично беззахисна країна, навіть перед штучно утвореною проксі-державою, котра матиме підтримку Росії. Але таку очевидну примітивну аферу світова спільнота не проковтне. Тихон подумки посміхнувся. Знав, що ядерна програма Білорусі для імперських керманичів наразі залишається таємницею. Повів далі. Згадавши про Гражину Казимирівну, зазначу, що вона провела колосальну роботу по кадровій зачистці всередині країни. Значна кількість моїх соратників знайшла притулок тут, у гостині Росії. Промовець вдячно кивнув в бік Крєпіна і зазначив. Але левова частка відданих мені людей осіла в прикордонних з Білоруссю регіонах, в українському Поліссі та польському Підляссі. Ярошевич поклав руки на підлокітники, і від цього його худорлява постать стала здаватись вищою. Аудиторія навпроти інстинктивно скулилась. Фактично в цих регіонах уже існує моя агентурна мережа. Тихон кивнув Серебрякову. Той машинально кивнув у відповідь і перестав жувати губи. Наступним етапом, перейшов далі підставний екс-президент Білорусі, буде розгойдування сепаратистських рухів у Поліссі та Підляссі. В Польщі варто розіграти національну карту мазурів, пруських потомків. В Україні – релігійну. Там досі гостре протистояння між релігійними конфесіями. Триває утиск канонічної православної церкви Московського патріархату. Мовчазне, показове схвалення верховним правителем змушувало міністрів уважно вслухатись в безумний план Ярошевича. Його слова продовжували розсипатись у просторій залі. Звісно, що суверенні держави швидко придушать заворушення. Важливо, щоб це відбулося силовим шляхом. Замість опору повстанці мають утекти в Білорусь і створити на заході та півдні республіки смуту. Увага чиновників зросла. Безглуздя Тихона набирало сенсу. Виглядатиме так, наче Україна та Польща зумисне витиснула на територію Білорусі воєнізовані бандугруповання. Це однозначно зіпсує стосунки Кривіч із сусідами, зокрема із Великим князівством. Адже з Польщі полинуть начебто пролитовські сепаратисти. Екс-диктатор зробив секундну паузу. У дестабілізаційній Білорусі, що залишиться без підтримки сусідів, буде вкрай легко викликати народне невдоволення, проголосити сепаратистські квазідержави із нашими маріонетками на чолі, щось на кшталт Національної республіки Мазурів-Прусів і якоїсь релігійної монархії, скажімо, канонічне православне царство Полісся. Тихон уважно подивився на міністра оборони. Шаян зацікавлено закліпав, і Ярошевич зрозумів, що рухається вірним шляхом. Промовив. Одна віддана мені особа із близького оточення Кривіч заволає про допомогу, і поклик її, звісно, буде скерований до... Двійник номер 3 скинув брови, наче чекаючи продовження речення від слухачів,
І аудиторія машинально закивала, розуміючи, за що йде мова. Тихон закінчив думку. «До єдинокровного народу! До Русі Білої!» Скупо усміхнувся та продовжив. «Звісно, я простягну рятівну руку. Русь Біла проведе блискавичну миротворчу місію, наслідком котрої буде повалення режиму Кривіч та швидке врегулювання конфліктних питань із білоруськими квазіутвореннями. А на завершення – щасливий фінал – об'єднання Білорусі та Русі Білої в єдину державу». Ярошевич розправив плечі. «Щодо Російської Федерації, то вона виглядатиме непричетним, стурбованим спостерігачем в очах світової спільноти». Міністри перезирнулись. Тепер перший етап плану вже не виглядав як безпідставне прагнення приниженого васала отримати удільне князівство. Задум скидався на цілком реальну до здійснення ідею, хоча б через її безумність. Ярошевич підсумував. Росія тимчасово втратить Смоленську область, але об'єднана Білорусь знову повернеться під материнський контроль Москви, а згодом і повністю інтегрується у Російську Федерацію. Тихон зробив паузу і додав. При вправній реалізації плану територія сучасної Білорусі може дещо розширитися за рахунок Полісся і Підлясся. Делегація вищих чиновників мовчала. Крєпін звернувся до міністра оборони. «Венедикте Ізольтовичу, наскільки важлива протяжність кордону між білоруськими державами?» Питання прозвучало так, наче Біла Русь реальна, а не гіпотетична країна. Очільники відомств зрозуміли, що рішення Верховний уже ухвалив. Міністрів лише ставили до відома. Спину Шаяна одразу вигнуло. Плечі розправились, і він, чітко карбуючи кожне слово, відповів. «Для успішного вторгнення!» Маршал запнувся на недоречному слові, але не знайшов слушного відповідника і продовжив. «Потрібна максимально довга лінія зіткнення!» Крєпін ледь помітно закивав. Повернув свою увагу білоруському васалу. «Я підтримую Венедикта Ізольтовича. Русь Біла повинна складатися хоча б з 2 дотичних до Білорусі областей». Повернув гострий питальний погляд маршалу. Щелепи Шаяна засувались, демонструючи важкі розумові процеси. За секунду крізь скрегіт зубів видобулось. «Псковська!» Верховний кивнув в знак того, що маршал вгадав правильно. Риси Ярошевича залишились незворушними, але подумки він посміхнувся тому, як вправно Крєпін переклав відповідальність за ухвалене ним рішення на міністра оборони. Верховний правитель поклав руки долонями на стіл, ознаменувавши цим закінчення засідання. День Х. Смартфон завібрував. Антон зирнув на екран. Там висвітився закарбований у пам'яті телефонний номер. Чоловік підняв слухавку, але не промовив жодного слова. З динаміка пролунало ввічливе прохання покликати Емілію. Абсолютний слух оперного співака одразу розпізнав голос Сергія. Антон без відповіді скинув дзвінок. Не чекаючи ні секунди, швидким рухом великого пальця набрав комбінацію цифр. Залунали гудки. Обірвались. В динаміку клацнуло. Антон буркнув. «Ваш чоловік зраджує вас!» Сповнений величного спокою голос Сабоніса відповів. «Нехай бережуть його небеса! Я незаміжній!» І відключився. В кілька хвилин Антон позбувся телефону. Перший, начебто випадковий односторонній діалог наказував почати мітинги мазурських прусів на територію польських Підлясся та Мазурії. Другий затвердив це починання. Антон уже давно втратив статус подвійного агента.
Не було ні провалу, ні розкриття. Поступове зближення Республіки Білорусь та Великого князівства нівелювало шпигунську функцію і перевело Антона у категорію довіреної особи. Він зайняв важливу нішу таємного посла Гражини Казимирівни при Модестасі Сабонісі. Зв'язковий контррозвідник вищого ешелону надалі підпорядковувався Бориско, але усі покладені завдання погоджував особисто з Великим князем. Гражина спокусила марнославного Модестаса своїм амбіційним проектом, і тепер ВКЛЛЕ та Білорусь пліч-опліч втілювали ризикований загарбницький задум. В розпорядження Антона надавалась потужна машина сил спеціальних операцій князівства. Саме зараз посол-розвідник отримав та погодив наказ на досягнення однієї з важливих проміжних цілей. Ярошевич переконав Крєпіна у доцільності безумної ідеї, і білорусько-литовські диверсанти невдовзі почнуть першу дію масштабного спектаклю для Москви. Антон увійшов у знайоме кафе в центрі Сувалок. Офіціантка привітала приязною усмішкою. У верхньому різці блиснув інкрустований камінець. Поціновувач чаїв несподівано замовив каву. Дівчина кивнула, і риси її обличчя загострились. Кава значила, що настав день Ікс. Почалась спецоперація «Прусія». За кілька годин організовані Антоном ватаги заворушників почнуть свою сепаратистську діяльність на півночі Польщі. Рух самоутвердження вирине із підпілля, огорне Вармінсько-Мазурське та Підляське воєводства та висуне до польської влади необґрунтовані вимоги. Канонічний криміналітет. Стрічка завантаження відеоролика повільно долала свою горизонталь. Екран морально застарілого ноутбука ховав зображення за відблисками косих ранкових променів. Пимон терпляче пом'яв бороду. Смирення – найвагоміша чеснота серед духовних якостей. Колишній митрополит Української православної церкви Московського патріархату встав і машинально поправив халат, що творив заспокійливу ілюзію ряси. 4 роки тюрми за антиукраїнську діяльність та заборона займати релігійні посади позбавили можливості звично одягатись. Пимон підійшов до вікна. За пошарпаними фіранками мирно шуміло селище. По горбатих дорогах Рокитного поважно пересувалась худоба. Автотранспорт зустрічався вкрай нечасто. Легковиком по бездоріжжю не покатаєшся, а заможних мешканців локація принципово не могла наплодити. Гордого статусу районний центр Рівненської області Рокитне позбавили після адміністративної реформи. Селище знову отримало адекватну дійсності назву – село, і ще більше провалилось у занедбаність. Єдиних 2 двоповерхові хмарочоси тіснились в центрі населеного пункту та зверхньо поглядали на похилені хати. В одному містилась поліція та адміністрація, в другому – притулок місцевої п'яноти та приблудних мандрівників – готель «Любисток». Пимон змирився із засланням та тихо проживав накопичені культово-ритуальними послугами заощадження. Тугий інтернет врешті доставив останні мегабайти відеопотоку, і хриплий динамік почав озвучувати біляву енергійну ведучу в елегантному костюмі. Жінка метушилась по монітору, тицяла пальцями у фотознімки позаду неї та скоромовкою видавала інформацію англійською мовою. Пимон повернувся до ноутбука. Пригнув кришку під зручний кут, і зображення стало видимим. Канал Russia Today транслювала стислий огляд подій із півночі Польщі. Очі попа побігли по швидких російських субтитрах. Захід вкотре показав свій звірячий оскал
і нетерпимість до малих етнічних груп. Мирні демонстрації національної прусько-мазурської меншини переросли у збройні протистояння. Зважаючи на те, що фактично, наголошую, фактично все населення Підлясся та Мазурії підтримує рух самоутвердження, поліція виявилась абсолютно нездатною перешкодити мітингам. Після спроби силового розгону влада отримала діаметрально протилежний результат. Національні сили захопили адміністративні центри. На цей момент більшість повітових міст знаходяться під контролем визвольного руху. Проте самоутвердженці прагнуть діалогу, наполягають, щоб влада прийняла їхню делегацію та дослухалась до вимог. Натомість уряд Польщі ухвалив рішення про залучення військ. Практично це значить, що Варшава лише декларує толерантність до нацменшин, а насправді провадить централізовану політику полонізації і для досягнення своїх цілей не гребує застосуванням терору проти власного народу. На даний час почались перші бої в окремих містечках. Польські військові топчуть своїх мирних громадян разом з їхніми задекларованими правами на волевиявлення. Самоутвердженці змушені зсуватись до кордонів держави. Водночас багатонаціональна Російська Федерація зробила безпрецедентний крок у світовій історії. Після тривалих мирних демонстрацій та десятків петицій уряд дозволив провести референдум на території Смоленської та Псковської областей. Отримані результати дещо шокували російське суспільство. 3/4 населення зазначених регіонів прагнуть від'єднатися від РФ та утворити суверенну національну державу. Проте це не викликало мілітаристських кроків, а зовсім навпаки. Верховний правитель особисто віддав розпорядження організувати контактну групу для роботи з регіоном та розробити план для створення на території областей республіку, що має отримати широкі автономні права у складі Російської Федерації. Про від'єднання як таке, зазначив Крєпін Борис Володимирович, мова наразі не йтиметься. Це порушує Конституцію Росії. Але якщо етнічні білоруси прагнуть, а головне здатні самостійно ширше розвивати економіку, культуру та науку на своїх історичних землях, то це лише підтримає та зміцнить єдину Росію. Після досягнення домовленостей і погодження усіх пунктів, проект буде переданий на ратифікацію федеральним зборам. Тож в Російській Федерації може невдовзі утворитись новий суб'єкт – Русь Біла. На даних прикладах вирішення внутрішніх національних конфліктів видно, де розвивається та процвітає тоталітаризм, а де діалог та толерантність в пріоритеті. Далі Пимон перестав відстежувати нитку тиради. Рука знову зім'яла бороду. У спантеличеній голові побігли думки. Що можна було запропонувати Крєпіну, щоб він не лише помилував Ярошевича, не запроторив опального васала в глухе заслання за полярне коло? Брови духовника поповзли догори. А виділив удільну державу. І де? В європейській частині Росії, на кордоні Європи. Не мислимо. Пимон поклав долоню на потилицю і розім'яв шию. Хрусткіт заглушив мелодію рекламного ролика. За такий наділ Тихон Ігнатович як мінімум мав представити реалістичний план безкровного захоплення Східної Європи та відновлення Варшавського договору. Священик піднявся та занадився нарізати кола по кімнаті в супроводі гучного скрипу підлоги. Інтенсивно вим'ята борода почала збиватись вузликами. Але справді, що можна було пообіцяти Крєпіну? Що? Відповідь сама постукала у двері Пимона. Колишній митрополит завмер, не зрозумівши, що вивело його із задуми. Повторний стук остаточно повернув у реальність. Відчинив двері.
Повернення в лоно церкви. Пимона перекосило після огляду відвідувачів. Обличчя полковника Служби безпеки України не змінилось, але погляд видав давні гарячі стосунки з представником церковної еліти Московського патріархату. Семен з цікавістю спостерігав за мімікою старих знайомих. «Присядь, Урко!» – незлостиво пожартував Кирило та впихнув господаря всередину кімнати. Оглянув скромний інтер'єр та схвально кивнув. «Геть! Геть звідси!» – врешті опанував себе Пимон. Полковник потер пальцем ніс та жестом запросив Семена присісти на лаву. Сам примостився на стілець поруч стола. Зазирнув у монітор та посміхнувся логотипу каналу у кутку екрана. Закрив кришку. «Не тупай, Пимоне, присядь!» Звернувся до попа, і той підкорився. Священик понуро спитав. «Прийшли по мою душу?» «Пимоне, скажи чесно, який відсоток служителів культу істинно вірять в ту чухню, яку ви видаєте населенню, але реально?» Піп промовчав. Почав розчісувати пальцями бороду. Не дочекавшись відповіді, Кирило, сміючись, продовжив. «То про яку нахер душу ти молотиш?» «Христос вам суддя!» Полковник погриз верхню губу і сказав. «Не викабелюйся, Пимоне, все буде гірше, ніж ти думаєш. Я свою душу не занапастив і від принципів своїх не відступлю. Беріть бренне тіло та катуйте, душі вам моєї не достати». «Та не проблема. Місце в списку мучеників тобі вже відведене. Все згідно з канонічним правом». Кирило вийняв складений вчетверо листок, розгорнув пальцями однієї руки та акуратно поклав на коліна попу. Погляд Пимона округлився. Каліграфічно виведені символи церковнослов'янської абетки складались у не надто зрозумілі для простого мирянина слова. Зате священнослужителю розповідали багато. Закодоване послання гласило, що патріарх Московський всієї Великої, Малої і Білої Росії Нікон безмежно довіряє подавачу цієї грамоти та наказує віддатись йому у повне підпорядкування. Підписом служив таємний знак, відомий лише вузькому колу священнослужителів, що підтверджував цілковиту справжність даного документу. Пимон повільно зім'яв папірець. Поклав у рот та, ретельно пережувавши, ковтнув. Силовики перезирнулись, але утримались від коментарів. «На все воля Божа!» Пимон косо подивився на полковника. Кілька років тому ярий прибічник правих сил Кирило Петрович Семенюк керував операцією з виявлення антиукраїнських елементів у релігійних організаціях. Націоналіст по переконаннях, атеїст за віросповіданням, тоді ще підполковник, відправив на зони та в тюрми довгі каравани в рясах. Пимон добре пам'ятав ті буремні часи, і ось тепер цей перевертень в погонах приносить грамоту довіри від патріарха, чию канонічну церкву в Україні він зруйнував, а служителів її масово позбавив волі. Кирило відгадав думки свого новоутвореного агента і пояснив. «Пимоне, в політиці не потрібно щоразу хрестити святою водою, щоб поміняти конфесію. Там все просто, без канонічних заморочок. Вчора моє командування було в Києві, сьогодні в Москві. Бац! І я вже служу руському народу». «Воістину, шляхи Господні незбагненні», – погодився колишній митрополит. «Коротше, боговір, береш олівчик і папірчик, малюєш список відданих ідеї служителів церкви, з парафіями і без парафій, тих, хто по слабості душевній перейшов з УПЦ МП в ПЦУ, але прагне повернення істинної церкви». Піп завагався, зирнув на Семена.
«Це мій колега з Північного Полісся», – зазначив Кирило. «Він несе ту ж функцію, що і я, лишень у своїй зоні відповідальності, на території Білорусі». Пимон кивнув. Полковник продовжив. «Робота почнеться з агітації та формування правильних думок серед вірян у тих небагатьох парафіях Московського патріархату, що ще існують. Задача першого етапу – це захоплення та повернення в лоно канонічної церкви, соборів і храмів, що були відібрані під час… ти знаєш, в який час». Священик покривився. «Попутно в церквах організовуєш склади для агітаційної літератури та методичок, згодом зброї. Особливо активних та спеціально навчених парафіян ми будемо поставляти тобі в межах аргументованих потреб». Піп знову кивнув. Зрозумів, що мова про диверсантів. Слухав далі. «Все має розвиватись природно. Від дрібних локальних непорозумінь до масового невдоволення населення. Ясно?» «Широкий задум. Яка мета цього благодатного діяння?» «По широті обмежуємось Поліссям. Мета?» Полковник заклав ногу на ногу, усміхнувся та нахилився допереду. «Ти працюй во славу Господню, а там Всевишній може зглянеться, і Нікон тебе помаже на царя царства канонічного православ'я, яко удільного государства в границях полєських земель. Достатньо вагома мотивація?» Пимон перехрестився, піднявся та добув канцелярські приналежності – зошит і кулькову ручку. Кирил присунувся до столу. Промовив. «В будь-якому випадку, Пимоне, в разі чого, ти розумієш, тебе канонізують як святого і мученика. Я особисто прослідкую, щоб твої мощі не віддали на поталу хробакам, а прилаштували в який-небудь пристойний монастир». Полковник підморгнув та клацнув язиком. Піп знову перехрестився. Семен вирішив, що методи роботи Кирила цікаві, але у своїй зоні відповідальності він провадитиме роботу менш агресивно. Взаємовигодні економічні, енергетичні та військові зв'язки зблизили Україну з Білоруссю достатньо, щоб Гражині вдалося за посередництвом Юстима втягнути південну сусідку до своєї масштабної гри у фіктивний сепаратизм. Спецслужби обидвох держав відкрили другу дію спектаклю, котрим, за наївного переконання Москви, начебто диригував колишній диктатор Ярошевич. Державотворча несподіванка. Дрони зловісно зашуміли і піднялися з платформ. Хмара технологічних шершнів війни розсіялась над самою поверхнею землі та малими групами почала свою еміграцію. Траєкторія польоту дублювала рельєф поверхні, не відриваючись від неї більш ніж на кілька метрів. Невидимі прикордонникам рої квадрокоптерів безпечно полишили терени Великого князівства і впевнено попрямували до своїх нових повелителів в глибині Калінінградської області. Численні законспіровані загони сил спеціальних операцій князівства отримали високотехнологічну зброю, начинену Каліфорнієм. Антон розгортав операцію «Прусія». Безлад та анархія заполонили містечка Підлясся та Мазурії. Підбурені маргінальні натовпи безчинствували на вуличках. Рейди радикалів залишали по собі перекинуті автівки, розбиті вітрини та дрібні пожежі. Вправно скеровані білоруськими та литовськими диверсантами банд-угрупування оминали поліцейські кордони. Владна акція утихомирення перетворилась на біганину неповоротких поліцейських загонів за невловимими примарами. Поодинокі затримання рядових хуліганів абсолютно не впливали на загальну ситуацію. Канали новин наче транслювали сцени із бурхливого життя комах,
де, сколочені вкупи, броньовані поліцейські жуки безуспішно совгались то до одного, то до іншого скупчення агресивних мурах, котрі своєю чергою при перших ознаках загрози безслідно розпорошувались і знову збирались у віддалених кварталах, щоб надалі яро тероризувати спантеличених мирних жителів. Польський уряд ухвалив швидке і єдино правильне рішення. На вулиці поселень вивели військових. Задіяли локальні частини регіону. Солдати оточили населені пункти та рушили цілим, замкненим у кільце кордоном. Швидко витіснили заворушників із руху самоутвердження у промзони. Перша проміжна мета організаторів заколоту була досягнута. Вони змусили уряд використати військо польське. Доки регулярні війська упаковували розпалених маргіналів у автозаки, білорусько-литовські диверсанти покинули агресивні юрби, успішно просочились крізь кордони правоохоронців та осіли у безпечних так званих ямах. Серед заколотників залишились лише другорядні ватажки, котрих було введено в оману. Вони свято вірили, що патронатом заворушень являється могутня Москва. Під їхнім проводом значна частина радикалів вирвалась з оточень, линула у сільську місцевість, знайшла в лісосмугах захований транспорт і рвонула не до кордону Білорусі, як обіцяв Ярошевич Крєпіну, а до Калінінградської області. Тихон свідомо обманув верховного правителя Росії. Москва не знала, що проплачений нею прусько-мазурський заколот від початку було заплановано перекинути на територію російського ексклаву, а не у Білорусь. Ця брехня, хоч і підводила двійника-диктатора під суттєвий ризик, залишалась вагомою складовою масштабного проекту «Прусія». Наразі було досягнуто другої проміжної мети. Створилась ілюзія, наче польські війська з боями притискають повстанців із руху самоутвердження до кордону Росії. Насправді купки маргінальних обірванців втікали туди, куди їм наказали куратори. Антон аналізував отримані доповіді, водночас переглядаючи новини. Ситуація виглядала так, як мала виглядати згідно із задумом. Багато дріб'язкових заворушень дали ґрунт у проплачених медіа роздмухати епопею масового регіонального невдоволення на півночі Польщі. Залучення військових, жорстке придушення мирних протестів, самоутвердженці чинять запеклий опір, відхід заколотників на північ до кордонів Литви та Росії. Антон відбив пальцями дріб класичної симфонії. Перший етап операції «Прусія» виконано. Створені банд-угрупування стрімко рухались до Калінінградської області з наміром прорватися через кордон на російську територію і знайти там порятунок від справедливого покарання польськими силовиками. Чоловік визирнув у вікно. Брудні хвилі Балтики борсались на завалених сміттям берегах Клайпеди. «Вигрібна яма», – подумав Антон. «Порт. Все через порт». Взяв слухавку спецзв'язку, віддав кілька наказів. Пальці забарабанили по клавіатурі. Почався другий етап спецоперації «Прусія». Його вимагалось завершити до того, як зграї так званого руху самоутвердження досягнуть польсько-російського кордону. Чоловік похилого віку зупинився під навісом міської ради Калінінграда. Обперся на колону, притиснув руку до грудей, наче намагався намацати своє серце. Затрусив головою, і тонкий потічок блювотиння просочився крізь губи. Дивна поведінка привернула увагу перехожих. Люди озирались, сповільнювали ходу. Хтось збагнув, у чим річ. Високий тиск. У чоловіка гіпертонічний криз. Знайшлась таблетка валідолу. Холодна вода.
Нарешті залунала сирена швидкої допомоги. Каретка зупинилась, з дверцят вискочила лікарка, обігнула поруччя і зачарувала професійними рухами над постраждалим. Санітар не покинув авто. Невидимий загалу добув маніпулятор та запустив програму. З даху буса швидкої допомоги здійнявся мініатюрний дрон. Писк двигунів втонув у шумі вуличного трафіку. Захоплені своїми турботами перехожі не помітили механічного комара, що навис над будівлею міської ради. Квадрокоптер зайняв позицію і наче живий роззирнувся. Місто масово заполонила хвиля сфабрикованих серцевих нападів та нещасних випадків. Агенти Антона симулювали проблеми зі здоров'ям поруч адмінбудівель та військових частин. До них екстрено прибували фальшиві каретки швидкої допомоги. З дахів бусів вихоплювались в небо малопомітні квадрокоптери. Механічний комар помітив на обрії своїх поплічників, передав зображення на монітор та, корячись волі санітара, покінчив життя самогубством. Вмонтований у дрон снаряд із Каліфорнієм вибухнув. Радіоактивний струмінь зумисне скеровувався увесь так, щоб не нанести шкоди людям на землі. Часточки прошили атмосферу та вирвались у відкритий космос. Електромагнітна хвиля миттєво паралізувала електроніку міської ради. Вийшла з ладу і техніка медичного транспорту, проте це мало хвилювало санітара. Не надто сильний звук від невеликого розриву швидше здивував, ніж злякав перехожих. Вони поозирались та спокійно рушили у своїх справах. Лише одиниці помітили спалах над будівлею ради та щиро здивувались моментальному прибуттю пожежників. З яскраво-червоної машини вистрибнули загони озброєних автоматами спецпризначенців, проникли у корпус адмінбудівлі. Пролунало кілька коротких черг, 2 вибухи світло-шумових гранат. Настала тиша. Люди Антона захопили міську раду. В небі Калінінграда гинули механічні диверсанти. Пожежно-воєнізовані групи брали під контроль владні та військові структури. Повне, безкровне підкорення обласного центру зайняло 1 годину і 49 хвилин. Випередило лімітну планку на 11 хвилин. В дію увійшов наступний, 3-й етап операції «Прусія». Муніципальний транспорт масово покинув терени міста. Автівки усіх можливих комунальних служб везли щільно утрамбованих спецпризначенців. Додатково озброєні вилученою у поліції зброєю прямували до військових частин, розкиданих по території області. Рої дронів симетричною сіткою зависали над воєнними об'єктами і, не даючи командуванню оцінити ситуацію, розривали ядерні заряди Каліфорнію. Цього разу потоки електронів спрямовувались не в космос, а в ДІЛ, де випалювали живу силу противника. Електромагнітні хвилі нейтралізували засоби комунікації. Датчик радіоактивного фону показав допустимий рівень, і група захоплення покинула автівки. Увійшла у військову частину. Трупи лежали там, де їх застала смерть під час виконання своїх обов'язків – на плацах, в кабінетах, в казармах. Нетривала інвентаризація майна та форми замаскувала загарбників під регулярні війська РФ. Техніки хутко відновили дієздатність воєнного транспорту, і перевтілені групи захоплення рушили до кордонів ексклаву. На моніторі Антона пляма окупації розповзлась нерівним концентричним колом від обласного центру до його меж. Сягнула берегів Балтійського моря та території Великого князівства. Сили спеціальних операцій майже повністю підпорядкували область. Залишалось головне – захопити російсько-польський кордон і зустріти там рух самоутвердження. 4-й етап. Військова техніка об'їхала чергу цивільних машин і вперлась в шлагбаум.
Назовні висипались військові, щільно упаковані у бронежилети та каски. Мовчки оминули розгубленого прикордонника та розсіялись по території. «Начальник!» – рявкнув незнайомий голос, і прикордонник машинально віддав честь. Вилупився на багряне обличчя псевдополковника РФ. Офіцер зло харкнув йому під ноги, і прикордонник стрепенувся, жестом вказав напрямок. Військові заходились безапеляційно розганяти цивільні авто. Водії трощили свої машини в скутих маневрах, вирулювали на узбіччя в об'їзд військової техніки та поспіхом зникали за обрієм. Короткий і різкий діалог із псевдополковником викинув начальника контрольно-пропускного пункту назовні. По простору розлетілись його грубі команди впереміжку з витонченою лайкою. Він налетів на керівника митної служби і гаркнув йому в лице. «Все, Петю, тут вже опорний оборонний пункт. Забирай своїх і вали нахер. Об'єкт під командуванням регулярних військ». «Чого?» «Вали, говорю, нахер. Може, ти бій прийняти хочеш? Зі своїми молодцями?» «Йопта!» Митник насадив на голову кашкет кокардою до тилу і рвонув у приміщення витрушувати своїх підлеглих. Польські стражі граничні остовпіло спостерігали за панікою на російській стороні. Спочатку зупинили роботу, а згодом теж завернули усі цивільні транспортні засоби та відігнали їх подалі від кордону. Траса по обидва боки спорожніла. З боку Росії облаштувалась техніка. Військові зайняли позиції. Вище польське керівництво наказувало своїм стражам граничним спостерігати та доповідати зміни обстановки. Ситуація зависла. За спинами поляків загуділи мотори. Наближались недобиті сподвижники руху самоутвердження. Автівки гнали. Заколотники сподівались лише на єдиний шанс – різкий прорив. Пробити наскоком польську заставу і потрапити на територію РФ, де, як рухівці були переконані, на них чекали їхні куратори та поплічники. Польське керівництво критично оцінило ситуацію, зважило, що арешт сепаратистів не вартий можливих жертв. Заколотники, очевидно, прагнули покинути терени суверенної Речі Посполитої. Стражі граничні отримали наказ підняти усі шлагбауми та прибрати загородження. Сепаратисти безперешкодно промайнули пункти пропуску, влетіли на територію Калінінградської області і потрапили під турботливий нагляд псевдоросійських військ. Як і сподівались рухівці, в руки своїх кураторів. Лишень справжніх кураторів, а не уявних із Москви. Антон отримав останню доповідь. Усі ключові пункти області уже знаходяться під контролем Сил спеціальних операцій князівства. Прогорнув інтернет-стрічку новин. Мас-медіа в унісон ревіли про прорив рухом самоутвердження польсько-російського кордону та поширення повстання на території російського ексклаву. Гмикнув. За кілька годин усі новини транслюватимуть нові сенсації. Повалення рухівцями регіональної влади, створення тимчасового уряду та проголошення на території колишньої Калінінградської області Незалежної суверенної республіки Прусія. Це і складе фінальний етап даної операції. Несподівано для Кремля профінансовані ним заворушення у Польщі не створять смуту у Білорусі, а завершаться відчуженням російської території. Прохання про допомогу. Антон розмістився у спеціально облаштованій кімнаті для аудієнції із Великим князем. Приймальна хитро ховалась серед лабіринту коридорів, гримерок та дзеркальних залів Національного Вільнюського театру опери та балету. В голові колишнього подвійного агента все ще лунала мелодія з оперетти «Слуга двох панів» за мотивами п'єси
Карла Гольдоні. Партія Беатріче просочилась крізь стіни і неголосним відлунням попестила слух Антона, доки його припроваджували до місця зустрічі. Таємний посол двох держав-очільників несвідомо проасоціював себе з головним персонажем оперети – Труфальдіно, не втримався та вголос крякнув. Хриплий іронічний смішок неприємно пошкрябав слух у звукоізольованій кімнаті. Безшумно розчинились сховані шторою двері, і Антон зустрів награно здивований погляд Великого князя. Посол-розвідник піднявся. Привітались без зайвих церемоній. Сілись. Сабоніс заклав ногу на ногу та глянув на Антона із ледь помітною усмішкою. Гість відповів взаємністю. Зрозумів, що дана оперета не випадково потрапила у сьогоднішній репертуар. Князь виявляв таким чином тонке почуття гумору. Модестас розпочав розмову. Отож можна підбити спільні здобутки. Тихон Ігнатович отримав Смоленщину та Псковщину. Уже не автономний регіон, а незалежну, суверенну Республіки Русь-Білу. Світові держави, хоч із оглядкою, не надто розуміючи підступного задуму Кремля, але визнають новоутворену квазіреспубліку. А ви, Антоне, заволоділи Калінін, тобто Прусією. Вираз Антона не змінився. Він лише мовчки поправив залишки кудрів на лисіючій голові. Модестас фальшиво усміхнувся, наче перепросив за невдалий жарт і продовжив. Проте, якщо серйозно поглянути на перший акт нашої оперети, то видно, що Гражина Казимирівна неймовірно влучно передбачила події та реакції. У неї надзвичайні режисерські здібності для подібних постановок. Антон погодився ввічливим кивком. Сабоніс повів далі. Так ось, відданому нам Ярошевичу вдалося створити та очолити, як наївно вважає Москва, підвладну їй квазідержаву – Білу Русь. Також Тихон Ігнатович через начебто свою агентуру вправно влаштував безлад на Поліссі. Модестас помовчав і додав. Але чи не накладаємо ми на шию нашому соратнику петлю, оголосивши незалежність Прусії? Князь підняв руку, зупиняючи намір Антона висловитись. Я розумію, що таким і був первинний задум – пообіцяти Москві смуту в білоруському Гродно, а натомість захопити Калінінград. Проте цей момент в проекті мене завжди бентежив, і ось ми підступили до нього впритул. Сабоніс вмостився зручніше. Невже в ГРУ і ФСБ настільки недолугі кадри, які здатні повірити в те, що мазурські бунтівники – топографічні кретини і плутають держави? Не просто кретини, а кретини, наділені геніальними здібностями, котрим під силу за добу захопити цілу воєнізовану область ядерної держави. Модестас замовк, підтиснув губи та злегка скинув брови. Антон відповів. Маю цілком переконливі дані, що вуха Крєпіна надалі залишаються відкриті до слів Ярошевича. Успіх поліської авантюри укріпив його позиції, а підляський провал і втрата ексклаву подані під таким соусом, що Верховний уже смакує перспективу поглинути не лише Білорусь, а й усе Велике князівство. Ось цей момент мене і тривожить. Спокійно, наче мова справді йшла про впорядкування ресторанного меню, зауважив князь та пояснив. Очевидна причетність сил спеціальних операцій у Калінінградській операції і неприховане прагнення новоявлених прусів знайти у князівстві заступника та покровителя не може не викликати занепокоєння у світової спільноти. А Росії просто неетично тихо кліпати вбік, коли її так нахабно зусібіч обкушують. Боюсь, щоб Кремль не почав свою воєнну епопею пожирання суміжних територій раніше, ніж ми цього очікуємо. Надто наполегливо ми запрошуємо його на трапезу.
Антон підтримав кулінарну тему. Влаштувавши показовий банкет лояльності в честь незалежності Русі Білої і епічне обурення на жорстокі дії польського уряду проти рухівців, Росія позбавила себе можливості живцем проковтнути прусів. Хоч це можна було б зробити одним потужним каральним ударом, і усе б відбулось в межах міжнародного права. Посол замовк, торкнувшись мочки свого вуха. Модестас надалі з виразним німим запитанням дивився співрозмовнику в очі, і той повів далі. КДБ Білорусі уже передало надсекретні розвідувальні дані в гру Росії. Кремль впевнений, що Великий князь... Антон злегка іронічно вклонився і отримав таку ж легку іронічну усмішку у відповідь. Потрошку божеволіє в своїй манії і плекає амбітні плани відновлення колишньої величі Литви. Сабоніс не сумнівався у почутому. Він високо цінив вправну роботу Бориско. Ідея використання Комітету держбезпеки як бюро дезінформації особливо його захоплювала. Князь промовив. «Моє марнославство в невдовзі переважить здоровий глузд, і великокнязівський салат поповниться новим інгредієнтом. Приєднання Прусії викличе міжнародне засудження і, як наслідок, гострий конфлікт в Альянсі та вихід ВКЛЛЄ із НАТО. Це я в курсі». Співрозмовники усміхнулись навзаєм. Ідентичну інформацію отримали російські шпигуни і у своїх литовських агентів. Також про наміри князя багаторазово натякалось польським та українським дипломатам. Тож політична картина найближчого майбутнього промальовувалась доволі чітко, і Москва не могла у ній сумніватись. Особливо зважаючи на те, що окрім божевілля очільника Балтійської монархії, все решта було абсолютною правдою. Прусія увійде в склад князівства, і розширена монархія покине НАТО, адже цією анексією порушить статут оборонного альянсу. Антон завершив доповідь. Від Ярошевича поступив чіткий сигнал. Крєпін планує завершити захоплення Білорусі згідно безумної ідеї. Таким чином він отримає максимально можливу протяжність спільного кордону з князівством. Тоді Кремлю залишиться лише дочекатись вашого експресивного та вкрай необачного вчинку, після чого висунути безперечно справедливе звинувачення у анексії російських територій, порушення суверенітету Федерації та оголосити війну. Модестас повільно кивнув. Задум Кремля виглядав цілком логічно. Навіщо Росії карати свавільних прусів, якщо можна потерпіти і отримати абсолютно адекватний привід вторгнутись у князівство та поглинути усе одним махом? При тому, що світове співтовариство не матиме жодних аргументів проти цієї агресії. Росія провадитиме справедливу війну за відновлення своєї цілісності, а утворення Литовської, Латвійської та Естонської губерній виявиться лише побічним наслідком. Прорахунок Москви ховався лише в тому, що весь цей чудовий задум щодо розширення імперських територій вкладався в голову Крєпіна фанатичним русофобом Ярошевичем, і результати такого амбіційного проекту мали принести Кремлю грандіозні несподіванки. Сабоніс довго дивився в очі Антону, вкотре аналізував та порівнював відомі йому дані від власних розвідок і білоруських. Врешті кліпнув та підсумував. Тож перший акт проекту завершено, і ми без антракту переходимо до наступного. Так точно, ваша ясновельможність. Перша дія другого акту чекатиме вас завтра вранці. Прохання Гражини Казимирівни про військову допомогу для подолання заворушень на Білоруському Поліссі уже підготовлене і знаходиться у посольстві. Завтра дипломати нададуть його вам офіційно. Другий акт масштабного проекту президентки Кривіч
почнеться із входження військ Великого князівства на територію Білорусі. Поправка в безумну ідею. Пафосно розписані стіни кремлівської зали неохоче відбивали люте, проте холодно стримане обурення міністра оборони Російської Федерації. Доповідь скидалась радше на обвинувальну промову проти Ярошевича та його безумної ідеї, ніж на конструктивне обґрунтування небоєздатності військових у Калінінградській області. «Венедикте Ізольдовичу!» Володар Кремля обірвав претензії маршала. Шаян моментально заткнувся, проковтнув свій гнів і повернув собачий погляд до зверхника. Крєпін рівним, беземоційним голосом висловив свою думку. «Захоплення влади у Калінінградській області з грайкою балтійських сепаратистів – це не провал Тихона Ігнатовича. Це провал російської армії. Такий перебіг подій показав, що люди пана Ярошевича» – Верховний зробив красномовний жест поваги – «значно краще підготовлені, ніж Збройні сили Росії». «Борисе Володимировичу, дозвольте!» – невпевнено запротестував міністр. Але піднята долоня правителя обірвала непочаті виправдання. Рука повернулась на стіл, і Верховний продовжив. В інших регіонах країни силовики проявили значно вищий рівень компетентності. Краплі крижаного поту густо вкрили чоло Шаяна. Стало зрозуміло, чому на нараді відсутні міністри інших безпекових відомств. Вони виконали свої обов'язки, як мінімум, задовільно, і не попали в опалу. Ратифікація федеральними зборами декларації про визнання незалежності Русі Білої запустила цілу лавину сепаратистських заворушень по всій країні. Але ще до рішення Конституційного суду щодо законності даного акту усі повстання жорстко загнали у автозаки і замкнули у відповідних місцях. Спокій на території найбільшої за площею держави навели блискавично, і так чисто, що жодне криве око закордонного журналіста не помітило хвилювань. Відверто провалилось виключно Міністерство оборони у Калінінграді, котре на рівному місці втратило цілу область. І кому? Купці диверсійних груп якогось там диктатора у вигнанні, котрих нагнали в російський ексклав нечисленні військові підрозділи якоїсь там Польщі. Зрозуміло, що рух самоутвердження не самостійно сплутав Гродно із Калінінградом, і диригентом цього епічного провалу виступали сили спеціальних операцій князівства. Проте це ніяк не виправдовувало немічності та повної небоєздатності калінінградських гарнізонів. Найбільший страх в Шаяна вселяла врівноваженість верховного правителя, відсутність гніву, ба навіть роздратування. Тривога міністра переходила в жах. В ступорі маршал забув про присутність новообраного президента Русі Білої, і слова Ярошевича наче ляпасом вибили його із забуття. Тихо, неголосно, з розстановкою промовив. В загальній перспективі такий результат є більш ніж позитивний. Погляд Шаяна метнувся до Верховного. На обличчі Крєпіна читалась цілковита згода з висловленим тезисом. Вочевидь, що промова білоруського васала і цього разу була попередньо погоджена із володарем Кремля. Тихон вів далі. Після визнання Русі Білої як суверенної держави, квола реакція Росії на події в Калінінграді буде більш-менш зрозумілою світовій спільноті. Не може ж толерантна до білорусів Москва бути нетерпимою до прусів. Це покаже слабкість Федерації і спровокує наших внутрішніх та зовнішніх ворогів. Тихон нахабно обірвав протест маршала, дещо підвищивши тон. Внутрішні вороги слухняно їдять із рук ФСБ і вдячно цілують долоні годувальників, лукаво посміхнувся, у спеціально відведених місцях.
Шаян не знайшов аргументу на такий випад. Натяк стосувався успішного придушення національних повстань по усій території Росії, і маршалу не було що протиставити. Ярошевич звернувся до Верховного, але слова його лунали виключно для міністра оборони. Як завжди, Крєпін виголошував свої ухвали устами підлеглих, перекладаючи таким чином на них усю відповідальність. Проте цього разу рішення справді належало промовцю. Тихон зміг переконати володаря Кремля у доцільності своєї думки. Президент Русі Білої мовив: «Невдовзі прем'єр-міністр Білорусі...» Ярошевич зробив паузу, наголошуючи цим, що прем'єр – це вірний йому агент. «Надійшле мені офіційне прохання про військову допомогу, метою котрої являється придушення заколоту у свавільному Поліссі. Я впевнений, що війська ввіреної мені республіки під таємним командуванням Венедикта Ізольтовича блискуче проведуть миротворчу операцію і повалять неправомірний режим Кривіч. Мінськ повернеться під мій контроль, а отже і під контроль Москви». Тихон з повагою поглянув на Шаяна, наче прогнозуючи його переможний демарш по Білорусі під знаменами Білої Русі. Але маршал не повірив у щирість цього жесту. Надалі уважно і насторожено слухав. Ярошевичу цього було достатньо. Він продовжив. «Після злиття Білорусі та Русі Білої в єдину, начебто незалежну державу, російські війська опиняться прямо на кордоні з Великим князівством. Мої агенти впливу у прусько-мазурському середовищі вперто лобіюють якнайшвидше приєднання Прусії до монархії Сабоніса. Рано чи пізно ці наполягання спровокують амбітного князя на необережний крок. Його манія величі прогресує та затьмарює раціональне мислення. Щойно він прийме в склад монархії Прусію, князівство одразу випруть із НАТО. А у Росії з'явиться прямий привід для територіальних претензій і...» Тихон подивився на маршала, і міністр несвідомо продовжив думку. «Оголошення війни. Вторгнення в Прибалтику отримає легітимний ґрунт через анексію Калінінградської області князівством». Ярошевич викотив нижню губу і кивнув. Мислено посміхнувся. Прикрив повіки, щоб злостивий блиск в очах не виказав його думок. Жодна розвідка світу, а відповідно і жодна держава не поєднувала білоруські здобутки у атомній енергетиці із ядерною зброєю. Адже ніхто не здогадувався про наявність у республіки масивних запасів Каліфорнію. Такій омані сприяла і постійна безперешкодна присутність МАГАТЕ. Уряд Кривіч акуратно закуповував та збагачував саме таку кількість урану, котрої вистачало для нівелювання будь-яких підозр. Білорусь надалі виглядала в очах Росії беззахисною, тимчасово свавільною провінцією. А після того, як князівство вийде із НАТО, у цей розряд переходили і країни Балтійської монархії. Шаян зрозумів, як тонко його обіграли. Стало очевидно, що Тихон одразу планував захоплення Калінінградської області. Але це неймовірно, просто невирогідно таке здійснити. Думка маршала спіткнулась об здогадку. Все це можливо було лише із наказу всемогутнього верховного правителя. Військові не чинили опору з його прямого розпорядження. Але навіщо? Навіщо це робити через голову маршала? Влаштовувати таке публічне приниження для очільника Збройних сил? На весь цивілізований і нецивілізований світ? Відповідь прийшла одразу. Шаян ніколи б добровільно не погодився на такий акт ганьби – програти битву за цілу область зграйці сепаратистів. Крєпін полюбляв вимочувати у лайні своїх васалів, перевіряючи цим їхню лояльність. До того ж такі цькування забезпечували постійну взаємну ненависть серед придворної еліти,
що унеможливлювало або суттєво ускладнювало ймовірність змови проти верховного правителя. Знайшовши логічне пояснення усьому, маршал вгамував емоції. Тепер думки займало інше. Скоро настане вихід Шаяна. Миротворча місія в Білорусь і захоплення Великого князівства. Лаври тріумфальних перемог змиють бруд ганьби та приниження. Насправді Крєпін не віддавав жодного наказу в обхід міністра оборони. Він вірив доповідям розвідувальних спецслужб Росії в те, що схиблений на марнославстві князь сам собі риє яму, і крихітна монархія із 3 держав замість того, аби розширитись за рахунок Калінінградської області, сама скоро перетвориться на 3 окремі суб'єкти Російської Федерації. Тихон оглянув співрозмовників. Кожен з них мовчав, поглинутий власними роздумами, і жоден не здогадувався, що їхні рішення та дії провокують легенькі посмикування ниточок, котрі тягнуться далеко за стіни Кремля і закінчуються у доглянутих пальчиках Гражини Казимирівни. Альтернативне прохання про допомогу. Який хід просування княжих військ? Гражина притаманним жестом торкнулась кутика губ. В яскраво освітленому кабінеті предмети не відкидали тіней. Юстим повів очима довкола і не знайшов джерел світла. Кривіч усміхнулась. Присіла за довгий стіл та поплескала долонею по стільниці. Запрошувала перейти до справи. Юстим підкорився, нахилився над столом і ще раз роззирнувся. «Подобається?» – спитала президентка. «Що, новий кабінет? Як представник опозиційних сил і прем'єр-міністр вважаю, що виконано скромно, але грамотно, без пафосу. Саме так, як личить країні, що концентрується на добробуті народу, а не еліт. Похвально!» Юстим розгорнув карту та провів пальцем близько східних кордонів Білорусі. Доповів. «Князь повільно просуває війська. Населення реагує цілком адекватно. Воно підготовлене і проінформоване, що литовська армія іде вгамовувати біснуватих митрополитів на півдні країни. Так би мовити, проганяти сепаратистів з нашого Полісся назад на українське. А що зараз коїться на терені українського Полісся? Те, що і на нашому. Віддані Москві віряни стікаються з усіх куточків обидвох країн. Захоплюють храми, провокують безлад і влаштовують масові молебні за матінку Русь, відповідного патріархату. Гмикнув та продовжив. Під чуйним контролем спецслужб намагаються створити кістяк для формування подобенства держави, царства православного. Щиро вірять в триєдиного Бога і в те, що ними курує всемогутній Кремль, а не кооперація нашого Семена із українським Семенюком. Юстиму сподобалась тавтологія, але вирішив, що полковника контррозвідки України не варто згадувати з фамільярністю, і додав «Кирилом Петровичем». «Зрозуміло». Гражина пошкрябала нігтем кордон між українським та білоруським Поліссям, наче стираючи межу всередині створеного нею царства канонічного православ'я, і промовила. «Мене цікавлять дії української сторони. Які наміри у Кирила Петровича?» Прем'єр пережував кволу усмішку. Не розумів, чому Гражина вимагає від нього відповідей на питання, котрі лежать у сфері відповідальності Сергія Бориско. Це його права рука, Семен, керує проектом по духовній реорганізації релігійних структур. Позволікав і врешті відповів. Семенюк, Кирило Петрович, на даному етапі активно залучає усіх прихильників Московського патріархату до розбудови квазіцарства. Щойно отримає від нашої спецслужби відповідний сигнал, обіцяє одразу задушити це антихристиянське неподобство. Гражина оцінила гумор, проте не виказала цього зовні.
проникливо подивилась в очі співрозмовнику. Юстим питально скинув брови та відпустив мапу. Папір скрутився в рулон і сховав у собі долоню президентки. Жінка вивільнила руку, запитала: «Коли почнеться миротворче вторгнення Тихона?» Прем'єр випрямився та помітно споважнів. Промовив: «Завтра парламентська більшість висловить тобі недовіру, звинуватить у введенні на територію республіки іноземних військ князівства. І я, як єдиний представник влади, що діє в інтересах народу, закличе братню Русь Білу на допомогу». Гражина покривилась. «Оближ пафосний тон для публічних спічів». Юстим прийняв до уваги зауваження і повів далі. «Тихон уже переодяг у форму своєї псевдореспубліки регулярні підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Армійські колони стоять в повній готовності. Вони рухатимуться по нашій території зі швидкістю маршу. Бориско провів усю необхідну підготовку на сході країни». Юстим зробив паузу і додав: «В будь-якому разі, якщо визвольні війська Ярошевича забаряться, то князь почекає. Влаштуємо кілька показових боїв і відкоригуємо дату двосторонньої облоги Мінська. Обидві армії водночас підійдуть до столиці». Президентка піднялась, взяла рулон карти та покрутила в руках. Тикнула ним в груди прем'єру. «Тобі не здається наївним весь цей сценарій? Князь мав рушити на придушення повстання на Поліссі, а натомість просувається на Мінськ». Юстим почухав уражене місце і відмахнувся. «Все абсолютно логічно. Звірено та перевірено особисто Бориско. Війська князівства на твоє офіційне запрошення війшли на територію Білорусі, щоб придушити поліське повстання. Народна опозиція в моїй особі обурилась і запросила Білорусь витурити узурпаторів і захистити повстанців. Відповідно, плани князя зміняться, і він помчить боронити тебе та столицю». Гражина зітхнула та поклала рулон на стіл. Підсумувала те, як мають виглядати події для стороннього ока. «Отже, розбрат жадібних еліт приведе до громадянського протистояння. Бажання втримати владу змусить еліти піти на поклін до іноземних покровителів, котрі, скориставшись нагодою, вирішать захопити та поділити безталанну державу». Президентка повернулась до Юстима і круто змінила тему. «Як просуваються переговори з Україною?» Постать прем'єра цілковито перетворилась на поважність. Чоловік з повільною гідністю доповів: «Дуже успішно. Крок за кроком прямуємо до цілковитої згоди». Непочата громадянська війна. Театральний розкол політичної влади спричинив колапс у військовій верхівці Збройних сил Білорусі. Очільник оборонного відомства і увесь командний генералітет одночасно подали у відставку. Обезголовлена армія заклякла. Командири нижчих рангів один за одним проголосили про невтручання у конфлікт, не бажаючи приставати на чиюсь із сторін, і таким чином не дати розгорнутись внутрішньому збройному протистоянню. Перед світовою спільнотою розкрилась повна безпорадність республіки у кризовій ситуації. В дійсності, фіктивні відставки та публічне голосіння жодним чином не вплинуло на боєздатність військ. Збройні сили надалі знаходились у неофіційному підпорядкуванні начебто відставних генералів. Армія провадила свої, зовні нікому невидимі, але чітко підконтрольні внутрішній владі маневри. В цей час війська Великого князівства зайняли західні околиці Мінська. Неквапно розгорнулись, не поспішаючи заходити в місто. До східних передмість прискореним маршем заходили колони Ярошевича. В час їхнього просування із так званих звільнених територій в Русь Білу линули штучно створені евакуаційні хвилі білорусів.
Натовпи мирного населення наводнювали автобусні та залізничні вокзали Псковської і Смоленської областей. Якийсь час розгублено, безцільно тинялись вулицями міста-містечок і врешті, знудившись, повертались до своїх домівок. Так звані тимчасові біженці залишали по собі осад численних, нічим не примітних спецпризначенців Безіменної служби безпеки. Білоруська агентура хутко організовувалась у спеціальні рейдерські групи та розгортала свою діяльність. В регіоні почалось захоплення державних структур. Секретарка сховала свій погляд, вітаючись з губернатором Смоленської області. Нервово задріботіла пальцями у паперах, що перші потрапили в руки. Пухлий, зверхній очільник проігнорував дивну поведінку службової коханки. Розчинив двері та закляк. За столом його зустріла широка посмішка Сергія. Бориско облизав зуби, наче намагався надати їм більшого блиску і ще ширше розтягнув губи. Очі губернатора витріщились. Черево набрякло, і роззявлений рот приготувався вивергнути грім та блискавки. Проте в ймовірне джерело недоречного шуму вчасно вмостився кляп. Корячись невидимій силі, руки заломились за спину і клацнув замок кайданок. Попередньо підготовлений Тихоном ґрунт дозволив Бориско швидко та безболісно опанувати усі владні структури в територіальних межах Русі Білої. Відбулась блискавична зачистка кадрів. Поставлені Москвою чиновники люб'язно уступили свої посади відданим Гражині людям. Кремль цілковито втратив цивільний та силовий контроль, і Тихон Ігнатович осягнув абсолютну суверенну владу у подарованій йому державі. Сам Ярошевич рухався в тилах визвольних військ з наміром невдовзі увійти у столицю Білорусі і, як наївно вважала російська верхівка, проголосити себе її правителем. Насправді Тихон переслідував інші цілі, погоджені із Гражиною Казимирівною та Модестасом Сабонісом. Авангард визволителів очолював міністр оборони Русі Білої Арбузов Аркадій Петрович. Наразі він нещадно розпікав командування, котре уже зайняло передмістя Мінська. Математичний клас сільської школи тимчасово перетворився у штаб. На вицвілих картинках, збентежені грубою дискусією, обурено морщились Декарт та Піфагор. Крізь зуби військових просочувався заледве стримуваний гнів у формі раціональних та доцільних пропозицій, котрі одразу пафосно відкидались з верхнім невігласом. Арбузова не цікавила логіка ведення воєнних дій. Він відверто ігнорував думку командирів і накази Шаяна із далекої Москви. Для Аркадія існували лише директиви Тихона. Кар'єрист та інтриган чітко розставляв пріоритети. Ярошевич займав почесне місце придворного фаворита, а маршал знаходився в опалі. Відданий пес вислужувався та виявляв безумовну лояльність наказам господаря, розуміючи, що за спиною його хазяїна стоїть сам верховний правитель Росії. Шаян своєю чергою прийняв до уваги політичні помилки недавнього минулого і мудро відсторонився від виконання місії. Військові підрозділи Русі Білої знаходились в абсолютному підпорядкуванні своєї бутафорної влади. Маршал завбачливо відсік комунікацію армії Арбузова від решти Збройних сил РФ, з таким розрахунком, що у випадку провалу відповідальність цілковито ляже на голови білоруських васалів. А от успіх лишень підготує плацдарм для основного удару – захоплення князівства, де Шаян відіграє ключову роль. Кінцевий результат поглине усі проміжні досягнення, і лаври повним комплектом дістануться головнокомандувачу російської армії. Тож єдиним ланцюжком, що поєднював відсепаровану армію квазідержави від материнської воєнної машини РФ, був лише скупий контакт між міністрами оборони Русі Білої та Росії.
Аркадій вимагав єдиного, стрімкого та переможного удару по столиці, блискавичного захоплення міста і тріумфального повернення Ярошевича у свої легітимні права правителя. Впертість ідіота перемогла. Досвідчені стратеги здались і, харкаючись тихою відбірною лайкою, покинули імпровізований штаб. Декарт перезирнувся з Піфагором, і зображення математиків полегшено зітхнули. Почалась концентрація військ в щільний ударний кулак. Вся техніка та особовий склад згустилися на тісному плацдармі. Пусте, нічим не прикрите поле затвердло гігантським броньованим панциром та заметушилось десятками тисяч людських личинок. Арбузов спостерігав з балкона за реалізацією наказів і відверто насолоджувався необмеженими повноваженнями. Містично усміхався власним думкам. Погляд його відірвався від земних справ та піднявся до неба. Від сонця відділилась іскорка. Ще одна. І ще одна. Пішли дугою і, поволі набираючи швидкість, розрослись у габаритах. Діти полум'яного диску вибухнули. Аркадій не побачив спалаху. Смерть прийшла невидимою хвилею. Направлені потоки радіації, випущені із супутникових снарядів, випалили усе ударне угруповання. Розриви Каліфорнію припинили існування елітних російських військ. На опечених трупах диміли на швидкоруч шиті шеврони недавно визнаної суверенної Русі Білої. Сонце байдуже прослизнуло по небосхилу і сховалось за горизонтом, залишаючи рештки колись могутньої армії самотньо тліти у сутінках. Темрява привела з собою спецтехніку. Околиця зашуміла дизельними двигунами. Нічну пітьму, змішану із густими чадними газами, пронизали горизонтальні стовпи фар. Закипіла поховальна робота. Перші промені світанку впали на довгі траншеї братських могил. Працівники похоронних бригад втомлено переодягались у привезену із собою форму Збройних сил Русі Білої. Військо визволителів знову ожило. Проте тепер воно складалось виключно із кадрових військовослужбовців, що прийняли присягу на вірність Білорусі. Кілька тисяч військових розділились на бригади, щоб почергово створювати ілюзію існування мало не 100-тисячного угрупування на східній околиці Мінська. Доки перша половина відсипалась, решта натхненно позувала для космічних знімків всевидячих супутників. Світ мав бути надалі впевнений у тому, що столиця Білорусі знаходиться у двосторонній облозі. Насувався вирішальний етап масштабного проекту. До столиці рухався кортеж Тихона Ігнатовича. Гражина Казимирівна і Модеста Сабоніс уже чекали шанованого гостя. Миротворча трапеза. Світова преса і вищі політичні кола держав напружено чекали результатів першого раунду переговорів. Загроза розпалу війни у центрі Європи змусила панівні держави тиснути на уряд Гражини та схиляти до мирного урегулювання конфлікту. У перемовини вступили лише три сторони – Білорусь на чолі з Кривіч, Русь Біла з Ярошевичем та Великий князь Сабоніс. Незважаючи на наполягання РФ, до дискусії не допустили сепаратистів із православного царства. За зачиненими дверима трійця провідників спокійно провадила трапезу. Теми розмов торкались чого завгодно, лиш не збройного конфлікту. Мила світська бесіда крутилась довкола розвитку мистецтва, особливо оперного театру. Зачіпала наукові та освітні аспекти ще не існуючої держави, котра невдовзі виникне на політичній карті світу і об'єднає у собі підвладні співрозмовникам території. Глави держав, що вторглись у суверенну Білорусь, церемонно попрощались з господаркою Мінська,
та покинули обідню залу для відпочинку після так званих складних переговорів. Гражина перейшла у свій кабінет. Сіла за стіл. Замить перед нею утворився Юстим. Ввічливо поцікавився. «Дійшли консенсусу?» В інтонації не прозвучало іронії, але сам зміст запитання заскрипів сарказмом. «Мінімум 3 раунди», – підтримала гру Гражина. «Ми стримуємо громадянську війну, котра може спровокувати глобальний світовий конфлікт. Такі справи не вирішуються за одну розмову». Президентка змінила тему і серйозно запитала. «Який стан справ на Псковщині і Смоленщині?» З очей Юстима зникли веселі іскорки. Погляд став впевнено спокійним. Опозиційний прем'єр-міністр доповів. Рефрижератори з боєприпасами прибули на місця дислокації. Військові формують бойові рої дронів. Воєнно-космічний комплекс у належній готовності. Все готове до агресивної реакції Москви. Всередині регіон контролює Бориско. Зрозуміло. Юстим поклав на стіл папку з документами і потлумачив їх вміст. Попередні домовленості лідерів сторін після першого раунду переговорів та підготовані промови для прес-конференції. Помовчав і додав. Копії документів уже надані князю і Тихону Ігнатовичу. Тихону Ігнатовичу номер 3, задумливо промовила Гражина. Прем'єр скосився на президентку, але промовчав. Надто байдуже і недоречно прозвучало нагадування про те, що Ярошевич насправді фальшивка. Проте цього разу псевдодиктатора справді чекала тиха старість серед латиноамериканської екзотики. Свій обов'язок перед вітчизною він виконав досконало. Ранкова війна і пообідня капітуляція. Міністр оборони РФ нервово постукав кісточкою зігнутого пальця по підвіконню. Звук відбився глухою луною у порожньому кабінеті. Краєвид за вікном не приніс рішення, але Шаян продовжував наполегливо шукати вихід серед блакитного неба і хаотично подертих хмаринок. Пам'ять вкотре детально промацувала усі відомі йому події попередніх тижнів. Початок вселив оманливу впевненість. Елітні війська РФ, переодягнуті у стрій Русі Білої, блискавично досягнули Мінська. Тихон отримав інструкції від Верховного і засів на переговори. Все відбувалось за планом, згідно з ідеєю, безумною ідеєю Ярошевича. Лишень ідея стала ще більш безумною і ширшою. Після третього раунду переговорів Кривич, Сабоніс та Ярошевич оголосили про об'єднання та утворення федерації з номінальною монархією. Всі території Білорусі, Русі Білої та князівства зливались у єдине державоутворення. Припинилась вікова суперечка за те, кому належить герб «Погоня». Литовці та Литвини, а точніше їхні нащадки білоруси, знову відновили співіснування в одній державі разом з рештою рівноправних народів Східної Балтії. Тепер безумна ідея охоплювала не лише Білорусь, але й Литву, Латвію та Естонію. Сабоніс втрачав політичну владу, але здобував для своєї фамілії спадковий бутафорний трон. Забезпечував усі майбутні покоління привілеями монархів в обмін на неможливість більше брати участь у політичних процесах. Марнославний князь не міг підозрювати, що його правління буде вкрай коротким і династія обірветься на засновнику. Так тоді мислив Шаян і помилявся. Маршал відійшов від вікна та заходився нарізати кола довкола столу. Крізь скло лилось яскраве сонячне проміння, але кабінет виглядав напрочуд понуро, наче стіни густо вкривала терпка пліснява. Зважаючи на наявність під Мінськом мало не 100-тисячного війська, така дипломатична перемога Ярошевича не видавалась дивною.
вразило інше. Виник юридичний казус із членством в НАТО. Зважаючи, що Білорусь і Русь-Біла раніше не входили в альянс, то нова країна не могла автоматично до нього приєднатись. Крім того, позиція Тихона, оперта на армію Росії, відверто суперечила такому розвитку подій. І тоді божевільний Сабоніс заради лялькового трону в односторонньому порядку вийшов з блоку. Шаян не повірив. Реально не повірив у такий необдуманий, абсурдний вчинок. Вихід із найпотужнішого оборонного альянсу в час, коли княже, нехай технологічне, але малочисельне військо стоїть штик в штик проти 100-тисячної Орди. Країна, яка ще навіть не вигадала собі назву, аморфна конструкція, котра мала туманне уявлення про якийсь там федеративний устрій. Із ворожим військом під своєю столицею. Ця квазідержава вийшла з НАТО і гучно гринула дверима. Позбавила себе останньої опори, останнього захисту, останнього права на протест чи аргумент, права на існування поза межами Російської Федерації. Дипломатія Тихона перевершила будь-які сподівання. Вистачало одного наказу від верховного правителя, щоб Шаян уже за 2 тижні давав парадний марш у Ризі. Для остаточного вторгнення потрібен був лише привід. Банальний привід. Банальний ідіотський привід. І, як прогнозував Ярошевич, цей привід надала так недолуго втрачена Калінінградська область. Новітня федеративна конституційна монархія оголосила про визнання Пруської республіки і дала згоду на приєднання її до свого державного формування. Дипломатичний корпус Росії заволав про незаконну анексію і, опираючись на власну доктрину щодо суверенітету, пригрозив застосуванням стратегічної ядерної зброї, чим і усунув від дискусії решту світових держав. Союз Балтів з білорусами залишився сам на сам проти могутньої мілітаризованої держави. Росія, не порушуючи міжнародного права, оголосила повномасштабну війну. Кому? Безіменному скупченню народів? Війну? Шаян не знав і не міг знати, що цю війну, цю тонко спровоковану агресію Росії проти Білорусі кропіткою, довгою працею випликала Гражина. Виховання та природня інтелігентність президентки не дозволяла їй заплямувати честь батьківщини таким ганебним вчинком, як напад на сусідню країну. Вітчизна мала провести визвольну, а не загарбницьку битву. Анексувати прилеглі території в очевидно оборонній та виправданій в очах світової спільноти війні. Маршал зло харкнув прямо на стіл. Різким рухом правиці згріб на підлогу надскладні стоси документів і з відчаєм повалився в крісло. Сьогодні вдосвіта. О, небеса! Щойно сьогодні вдосвіта. Верховний віддав наказ, і маршал почав переможний бліцкриг. Шаян похилився над столом, виклав лікті на стільницю та втопив у долонях обличчя. Угруповання під Мінськом не відгукнулось. З ними просто зник зв'язок. Військові частини на території Русі Білої не підпорядковувались, відмовились виконувати накази. Водночас Росію вкрила хвиля аномальних блискавок. Країну заполонили вибухи снарядів Каліфорнію, випущених із численних білоруських супутників-шпигунів. 2-мільйонний особовий склад Збройних сил РФ спікся у тилових військових частинах. Електроніка вийшла з ладу, і у центру прийняття рішень зник будь-який контроль над тактичними та стратегічними арсеналами ядерної зброї. Техніка втратила здатність довозити боєголовки до пускових систем. Про самі пуски мова навіть не заходила. Броньовані машини перетворились на нерухомі музеї бойової слави. Флот безладно задрейфував. Субмарини затонули. Військово-промисловий комплекс Російської Федерації закляк.
Сонце щойно досягнуло зеніту, а у Москві верховний правитель Крєпін Борис Володимирович уже підписував ганебний акт капітуляції на умовах держави, котра ще не вигадала собі назву. Блискавична поразка не дала змоги вчасно покинути стіни Кремля. За дверима кабінету почувся шум. Шаян залишив голову на лівиці, правою рукою висунув верхню шухляду столу. Опустив туди долоню, намацав холодну сталь іменного пістолета. Не глядячи, на дотик перевів чи знятий запобіжник. Вишукана, різьблена клямка нахилилась. Двері прочинились. Міністр витяг пістолет, відвів затвор та вклав дуло в рот. Постріл струсив тишу кабінету. Віконне скло вкрив криваво-сірий орнамент. Проте, всупереч новоутвореній тіні, у кабінеті посвітлішало, так наче зі стін обвалилась терпка пліснява. Працівники ФСБ неквапно оглянули труп і з професійною байдужістю зайнялись своєю роботою. Тіло Шаяна осунулось, повільно похилилось та зісковзнуло на мозаїчний паркет. Повалення канонічної монархії. Ти антихрист! Ти диявол! Пимон слинив бороду та люто намагався видерти кісті із кайданок, котрі скували руки за спиною. Він не прагнув свободи. Він прагнув помсти, зімкнути пальці на сухій шиї Кирила. «Я православний!» Полковник СБУ відірвався від заповнення протоколу, оглянув свою каліграфію та подивився на бранця. Закінчив речення. «Атеїст!» Жарт справив сильне враження на арештанта. Очі священнослужителя витріщились і погнали лютими обертами зіниці. Густа, жовта від жовчі слина сочилась крізь куйовджену бороду. «Твоїй наївності немає меж!» Кирило почухав брову. «От ти справді повірив, що я зрадив Україну? Ти ідіот, Пимоне!» Кара Господня спаде на твою голову! Прийдуть ангели! Твої ангели вже достатньо побіснувались на святі і мракобісся, і зараз їх акуратно розфасовують по кельях. Полковник широко усміхнувся, перебував у чудовому гуморі. Відповідь Пимона злилась у звіриний рев. Митрополита катували власні думки, усвідомлення накоєного. Він сам створив могилу, в котрій поховав величезну пропагандистську структуру РПЦ на території одразу двох держав – України та Білорусі. Полісся і створене в ньому канонічне царство виявилось пасткою, звичайною примітивною пасткою. З подачі Кирила Пимон зібрав та очолив найвпливовіше духовенство. Створений синод стягнув другий за вагомістю ешелон служителів московського культу і так далі аж до фанатично налаштованих мирян з місцевих парафій. На Поліссі сконцентрувався увесь дієвий актив розгалуженої шпигунсько-пропагандистської мережі Російської православної церкви. Вертикальна ієрархічна побудова релігійної організації дозволяла службам державної безпеки легко управляти царством та контролювати процеси всередині нього. На кожну залучену до сепаратистського руху персону заводилась акуратна течка. Пимон на кілька місяців своїми власними зусиллями допоміг створити та систематизувати величезну картотеку на зрадників у рясах. У даний момент провадилось згортання проекту Поліського царства канонічного православ'я. Синод та найближче оточення вже пройшли перше коло допитів. Надходила черга нижніх чинів. Правоохоронці та військові все ще виловлювали дрібних діячів по усьому мальовничому озерному краю. Кирило мовчки спостерігав за душевними муками патріарха Поліського. Вичекав, коли той вгамується, і без іронії спитав. «А чого ти так гарчиш, чоловіче Божий?
Твоє покликання служити Господу. Пимон важко прохрипів крізь ніздрі. Кирило повів далі. Воістину, чим одиночна камера в колонії суворого режиму відрізняється від келії аскета-самітника? В довічному ув'язненні є навіть ряд переваг. Тобі до кінця життя не доведеться самостійно добувати їжу, перейматись за холод чи спеку. Молись та покутуй, прокладай шлях до врат небесних. Можна сказати, що рука Господня тебе перекваліфікувала у монахи-відлюдники. Обличчя Пимона перекосило. Він харкнув, але жовч залипла на кудлатій бороді. Євроазійський шлагбаум або шлях з варягів у греки. Хвилі Дніпра лагідно пестили київські береги. Сонце привітно усміхалось відблисками на млявій поверхні води. Юстин відійшов від перил тераси та повернув погляд міністру закордонних справ України. Куделко ввічливо витримував паузу. Чекав, доки представник ще невизнаної федеративної монархії народів кривицьких та балтійських відповість на його запитання. Юстин ще секунду позволікав та зі стриманим і дещо іронічним усміхом промовив. «Ні, назва держави жодним чином не пов'язана із прізвищем Гражини Казимирівни. Кривичі – це древнє ім'я народу. Словосполучення «Біла Русь» має стосування до географії, але не до етносу, і було використане московськими загарбниками з метою асиміляції підкореного народу. На жаль, історична назва Литвини надто сильно асоціюватиметься із сучасною Литвою, тому і прийняли таке рішення». Юстин значуще помовчав і продовжив. «На щастя, монархічні амбіції князя не заразні. Наша лідерка вважає, що виконала свою історичну місію і не має наміру балотуватись на наступних виборах». Куделко злегка скинув брови та похилив голову набік. «Не потрібно іронії, це зайве!» Юстин зробив неозначений жест і змінив тему. «Ви, Степане Андрійовичу, умієте вибирати місця для переговорів. Тут вкрай мальовничо. Візьму вашу тактику собі на озброєння». «Це радше я слідую вашому прикладу, Юстиме Орестовичу», Куделко натякав на попередню зустріч в Клайпеді. Український міністр зробив паузу і повів далі. «Україна продовжує виконувати свої суднобудівні зобов'язання щодо Білорусі. Перепрошую, Кривії. А ось спорудження вашої чудо-електростанції на Десні так і залишається проектом». Юстин винувато підтиснув губи та промовив. «Зважте, що країна пережила дещо буремний період. Проте ми не лише виконаємо свої обов'язки, але і маємо намір поглибити союз між нашими державами». Куделко зробив жест запрошення, і співрозмовники присіли за столик. Юстин склав долоні в замок та пильно вдивився Степану в очі. Слова білоруса наче набрали ваги і почали фізично означуватись у просторі. «Конфедерація. Унія України та Кривицько-Балтійської держави. Ви отримаєте технології, що базуються на використанні Каліфорнію, як мирний атом, так і оборонний. Ми натомість захист вашої армії, висококваліфікованої, численної і загартованої у боях, однієї із найкращих у світі». «Для мене все ще залишаються незрозумілими деякі резони такого союзу». «Резони вкрай прості. Для утримання набутих територій нам потрібен людський ресурс, потужний ресурс. Невелике населення нашої батьківщини не дає змоги підготувати велику кількість силових структур, а, як ви розумієте, Псковщина, Смоленщина та Прусія все ще вкрай неспокійні». Куделко кивнув. Юстин продовжив. «Проте це оборонна потреба. А щодо політичних та економічних аспектів,
то такий союз фактично створить митний шлагбаум між Європою та Азією і заново прокладе шлях із варягів у греки. Балтійське, Чорне та Каспійське море сполучатимуться зручними сухопутними шляхами і розвинутою залізницею. Каспійське? Обличчя Степана дещо витяглось, брови припіднялись. Юстим широко усміхнувся, промовив. Геополітична ситуація зараз така, що споконвічно українські Донщина та Кубань з великою ймовірністю можуть оголосити про свій суверенітет і віроломно напасти на Україну, демонстративно повоювати та здатись в полон на умовах широкої автономії, особливо зважаючи на те, що в руках Києва опиниться стратегічний запас Каліфорнію. Кривицький міністр дав можливість Куделко переварити почуте і додав. Тим більше у Ростові вже давно нудиться заготовка у формі скинутого на Майдані президента. Його амбіційне прагнення повернутись на втрачений престол виглядатиме цілком логічно. Степан не стримав смішок. Юстим вічливо підтримав реакцію співрозмовника усмішкою. Куделко відповів. Не можу заперечити. Ностальгія так просто не зникає. Впевнений, що гетьман у вигнанні все ще марить булавою та золотим батоном. Погодився український міністр і вже серйозно додав. Що ж, резони означені. Піднявся та простягнув Юстиму руку. Отримав міцне стискання. Отже, погоджено, промовив на прощання Степан. Чекайте від нас делегації для обговорення нюансів. Попередня домовленість про створення нового геополітичного домінанта у євразійському просторі набула чинності. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.